Вітаємо вас. Для вас працюють Яся Лепка та Віталій Школьний. Це інформаційно-аналітичний вечір. Ми пильно стежимо за тим, як карта бойових дій поширилася на територію Росії. Як вдалося розбити колони росіян у Курській області і які наслідки матиме Курський прорив для Росії, все це будемо обговорювати далі у нашому ефірі. Ці події оповиті найгустішим туманом війни, і ми спробуємо пробитися крізь нього. Операція в Курській області стала першим випадком вторгнення на територію Росії з часів Другої світової війни. Про це пише Bloomberg. Прорив викрив крихкість оборони російських кордонів та підірвав ретельно сконструйований Кремлем образ Путіна як нібито захисника росіян. Британське видання Telegraph назвало раптову атаку приниженням російської армії. Журнал Economist прогнозує, захоплення Курської АЕС є малоймовірним. Увагу приділяє газопостачальній станції Суджа, єдиній робочій точці входу російського газу до Європи на трубопроводі «Прогрес». Активні бойові дії у прикордонні Курської області Росії тривають із 6 серпня. Кремлівський режим оголосив у трьох регіонах режим так званої контртерористичної операції. Бої на території Росії засвідчили, що Путін нічого не контролює. Про це заявив голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. За його словами, операція у Курській області – це гарна основа для мирних переговорів із наступником російського диктатора і появою Путіна перед міжнародним кримінальним судом. Бої в Курській області – це не ескалація, стверджують у Пентагоні. США підтримують зв'язок з українською стороною. Про це заявив речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він також запевнив, що українська армія не порушувала обмежень, які США наклали на удари в глиб російської території американської зброї. Вони використовують її в зоні, де ми раніше казали, що вони можуть використовувати зброю США для транскордонних ударів. Кінцева мета тут – допомогти Україні захистити себе. І ми просто подивимося, що про це скаже Україна. Про події в Курській області детальніше поговоримо далі. У нас у студії Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іван, вітаємо вас в нашій студії. Я пропоную почати із термінології. От в Росії називають те, що відбулося, заходом. А як правильно називати от події в Курській області? Як би ви охарактеризували це? Знаєте, тут варто розуміти, що вся російська риторика зараз, яку вони формували для обґрунтування свого вторгнення в Україну, насправді грає проти них. Оця маніпулятивна гра слів Росії, яку вони завжди говорили про споконвічні землі Росії, насправді ми бачимо, що споконвічні етнічні землі України, які ще 100 років належали як до Української Народної Республіки, як і були Суджа, наприклад, реально першою столицею України незалежної на той час. Радянською, ліпше сказати. Ну, будемо говорити так, але це навіть тоді там Суджа стояло і Махно свій час там вважав, що це столиця його республіки, анархічної. Тобто це була свій час і демілітаризована зона. Тобто ми розуміємо, що це територія, яка етнічно і історично не належала Росії. Раз. По-друге, насправді, хто окреслював кордони після Другої світової війни? Ну, це зрозуміло, окупаційний режим Радянського Союзу, це ж самий Сталін, і питання тоді історичної справедливості теж не розглядалося, бо переможці вибудовували кордони в силу своїх вигод, а не, скажімо, не враховувалися етнічні питання. Тому казати, що це зараз вторгнення в Росію після Другої світової війни, не варто все-таки. Тому що це не є російські землі, однозначно. Це відновлення історичної справедливості, перше. По-друге, ми би про так могли навіть говорити, якщо б це точно Україна підтвердила, що це Збройні сили України зайшли на територію Росії. Поки що офіційних заявок немає від що Генерального штабу, що від уряду, то ми можемо констатувати це як, що на території Курської області діють союзні сили України, а в їхньому складі є добрі військові, які виконують свою роботу і виконують її ефективно. Також це насправді б'є дуже серйозно по Росії і навіть Китаю в межах геополітики. І дійсно це дасть дуже сильну можливість скріпить позиції України під час переговорного процесу, зокрема на саміті миру, який готується на осінь, оскільки
Основна ідея і теза мирних переговорів що Росії, що Китаю полягає в чому? Війська мають зупинитися на лінії фронту там, де вони знаходяться, припинити стріляти, а тоді дискутувати про якісь мирні переговори. Тобто це означатиме, що союзні Україні сили на території Росії зберігають лінію фронту там. Тобто це вже не тільки окупована територія України, а це вже є питання, якщо Росія погодиться на такі умови, значить вона має погодитися, що частина території їй не належить. Тобто не вона абсолютний диктант умов. Ну і окрім того, що ми вже можемо говорити про звичайно, якусь певну моральну підняття українського суспільства, морально-психологічного стану, оскільки всі чомусь змирилися, зокрема в Україні, напевно, особливо там цивільне населення чи навіть політики, про те, що ми десь зупинилися якомусь цунцвангу, який вже не дає ні в ту сторону руху. Як бачимо, є поле для маневру. І військові операції, які проводяться на території Росії, сучасної, скажімо так, у межах сучасної Російської Федерації, не були спрогнозовані ні ФСБ, ні російською розвідкою, ні військами, нічим. Тобто все-таки вдалося організувати і провести ефективну роботу. І як бачимо, що територія розширяється з кожним разом. І що ми побачили? Що Росія, насправді, те, що завжди навіть говорив я, і інколи я підпадав це під критику, що Росія зосередила в Україні всі свої стратегічні резерви і ресурси, які могла по максимуму задіяти. І на лінії фронту, хоча завжди десь були акценти, що, мовляв, російська армія там до 2 мільйонів, а на території України воює тільки 650 тисяч, тобто в них ще великі запаси резерви, вони спроможні виконувати бойові завдання на інших напрямках. Виявилось, ні, бо хто протистояв військам, які заходили у Курську область, самі знаємо, строковики. Ахмат, які дуже швидко втекли зі своїх позицій. Або потрапили у полон до наших, до невідомих. Скажімо так, вони не втекли, вони від'ємно наступали, і крім цього, їх українці не бачили в їхніх бункерах. Ну, це згідно з їхніх слів. Тобто, знову ж, стратегія російських військ є і тут використовується, так? Про акти доброї волі ми ще не говоримо. Насправді, це дасть можливість, якщо цих полонених віддадуть в Україну, дасть можливість їх обмінювати потім на наших полонених. Особливо це б'є по також ще одній доктрині путінській, що в Росії строковики не воюють. Як виявилося, воюють і їх кидають, і по великому рахунку вони і не захищені. І знову ж, зараз буде питання стояти, як їх вважати в Російській Федерації. Чи це випадково вони потрапили, чи вони учасники бойових дій, а якщо вони на кордоні, то де були контрактники, багато-багато інших моментів. І ми бачимо внутрішній дискус, який відбувається серед навіть російських військ. Одні звинувачують ахматівців, ахматівці звинувачують контрактників, контрактники цих строковиків, строковики там ФСБ, а і пішло поїхало. А тим часом підрозділи продовжують свій рух і розширюють ось цю історію в Курській області. Росіянам, яких туди кинули нібито на підмогу і тим же строковикам, і ахматівцям, зупинити не вдається цей рух. Але які воєнні цілі цей прорив він закриває для України безпосередньо? Чому для нас це великий успіх і чому ми розуміємо, що всі ці події, вони відобразяться на українському фронті? Знову ж, бачимо ще один важливий момент, що місцеве населення, яке знаходиться на цій території, не чинить абсолютно жодного спротиву війська. Немає ні партизанського руху, там немає місцевого. Знаєте, мені на нагадку зразу згадувалося 22-й рік, початок, коли російські війська заходили на територію України. І пригадуємо, як величезні мітинги українців, які лягали перед танками, блокували. Партизани працювали, навіть несли молотова, відстрілювали, де тільки могли російських солдатів і багато інших моментів. Тоді, як там немає реакції. Тобто, знову ж, виглядає, що Росія не має цілісності внутрішньої, і на цьому для України теж добре працювати, і можна, тим паче ми бачимо, що з часів Пригожинського бунту в Росії не зробили висновків. І далі населення, по суті, яке вважалося абсолютно лояльним до Росії, воно десь виявилось просто пасивним і нейтральним.
А як би ви пояснили, от чому так відбувається? От коли ви проводите паралелі із їхнім вторгненням в 22-му році, я собі зберіг відео, як на кабріолеті їде вродлива українська дівчина, вона дістає коктейль Молотова і в російський Урал, який вторгається на територію. А там нічого схожого немає, ні в чергах не стоять. Чому? Селекція, яка проводилася з російським населенням, яке проживало в межах Росії, на безмовність і на відсутність ініціативи, дає свій результат. Насправді Путін хотів просто створити з громадян гвинтиків, і він гарантував, так би мовити, був свій суспільний договір, що він воює в Україні, російське населення мовчить, вони це перетворюють на війну бідних, а решту всі живуть і благоденствують. І за будь-який невдоволений голос це ти потрапляєш в казамати. Це дало свій результат. Ну і плюс, я кажу, тяглість, все-таки етнічна тяглість етнічного населення українців, які там проживає, зрозуміло, вони не бачать в тих військах, які зайшли, якихось ворогів. Їх сприймають або нейтрально, а може в душі і позитивно. Тим паче Курщина, Білгородщина – це ті регіони, які в свій час дуже сильно потерпіли вже від сучасної російської влади, коли там заводилися ті всі маргінали а-ля козачки. Ми знаємо про ті конфлікти з навіть тими самими кадирівцями там безперервно. Тобто казати, що... І третій момент, все-таки навіть в часи АТО, ну будемо чесні, жителі Курщини, Білгородщини, так чи інакше приїжджали в ту ж саму Харківщину, в Сумщину. Будь-вам хто з жителів Харківщини розкаже, що якщо були великі там базарні дні в них, як це називається, чи на великі ринки, то машин з білгородськими номерами було не менше, ніж місцевих. Тобто все одно вони знають рівень життя, що тут кращий, вони знають більше, що саме відношення до людини є в рази краще і більше. Звичайно, вони не настільки, скажімо, морально зруйновані чи інформаційно, як це робила Росія з жителями російської глибинки. А як ви вважаєте, чи наважиться все ж таки Росія зараз узяти і перекинути свої війська із якихось дуже гарячих напрямків в Україні, пожертвувавши наступом на Донеччині чи подіями на Харківщині, і все ж таки кинути їх, цей свій людський ресурс, на територію Курської області, щоб намагатися протистояти ось цьому просуванню? Ну, знову ж, те, що вже спостерігається, було декілька спроб перекидання військових колон, зокрема з Харківщини, з Вовчанського напрямку, з Куп'янського. Знаємо, що резерви, які Росія хотіла задіяти навіть на Покровському напрямку, частину, яка була на марші, теж відправили на Курщину. Ми бачили оці знищені колони російських військ на маршах, і навіть ті, що потрапили в полон російські, вже навіть... Ось зараз у нас, до речі, в кадрі показується. Кадрові війська, так. Тобто це вже війська, які йшли з резервів зі сходу або з півночі фронту, який знаходиться безпосередньо в Україні. Звичайно, вони зараз будуть намагатися підтягнути додатковий ресурс. Між іншим, ця контртерористична операція, яка оголошена зараз там Путіним, вона переслідує декілька цілей. Перше, що в нього дійсно немає довіри до військових. І він бачить, що вони себе дискредитували, бо якщо б він оголосив там військовий стан, тоді управління на місцях беруть військові, створюються військово-цивільні адміністрації. Так, цією контроперацією, контртерористичною, яку, між іншим, вони свій час оголошували і в Чечні, вони віддав під управління ФСБшникам, тобто більш ближчим собі людям. Тобто він розуміє, що йому потрібно буде, окрім того, що задіювати додаткові сили, збройних сил, там, між іншим, це дасть під час контртерористичної операції задіювати строковиків і поліцію, як лінійні військові підрозділи. Це також і дасть йому можливість проводити терор проти місцевого населення або так звані чистки, оскільки він розуміє, знову ж, вони побачили, що місцеве населення не об'єднується для якихось жорстких протидій військам, які заходять на їхню територію. Тому, звичайно, що для Путіна це теж стало великою несподіванкою. Ну, вже не кажучи про те, що вони точно потягнуть з глибини війська, але звідки вони можуть? Якщо беремо цей напрямок, ну вони можуть звідти туди потягнути війська з
так званого Ленінградського або Московського округів. Ну, тобто це те, що найближче, бо Західний округ – це, власне, є окуповані території військові, які вони створили. Тягнути війська з Підмосков'ї, ну, я думаю, все-таки біль такий фантомний після Пригожина у них залишився, то швидше всього вони будуть їх тягнути десь, напевно, з Ленінградського округу, можливо, будуть з Близького Сходу, якщо будуть мати якісь гарантії від Китаю, що Китай не захоче частково або в інший спосіб заявити свої права на Сибір. Бо ми завжди знаємо, що де тонко, там і рветься. І весь світ побачив, що оці всі погрози Путіна про якусь ескалацію, про якісь червоні лінії, про якісь масове застосування зброї насправді не йдеться. Що ми знаємо? Ми знаємо, що міністр оборони Російської Федерації там намагався декілька разів дозвонитися до американського міністра оборони. Ми знаємо, що 2 дні чи 3 вони взагалі сиділи, не знали, як на це реагувати. Ну, окрім там залучення найближчої там військової авіації російської і чи там задіяння тих наявних сил і засобів. Ось, наприклад, для мене дуже цікавий був дуже важливий теж момент для себе, що Росія в свій час, коли почалася, вони побачили, що вони швидко не можуть зайняти Україну, вони зробили серйозний акцент на наповнення так званого БАРСу, бойового армійського резерву, і створення підрозділів територіальної оборони, які мали би протидіяти навіть теоретичній якійсь агресії на їхню територію. Як ми побачили, що ні тих БАРСів, ні військ територіальної оборони на Курщині, Білгородщині немає. Але зате ми знаємо, що багато їхніх підрозділів воює на сході, на східних теренах України. Це теж нюанс, тобто ми говоримо, що вони навіть вже, умовно кажучи, другий-третій ешелон військовий туди потягнули. Ну і, звичайно, що світ побачив, що Путін не може контролювати ситуацію. Ми бачимо, що після такої активної фази руху військ по території Росії, навіть оце, що наші союзники, що американці, що і німці, що навіть вони так досить спокійно на це реагують, ніхто не заявляє, що потрібно обмежувати дії, між іншим, мовчання Китаю. Абсолютно. Китай жодних заявок не робить. Так що... Ну, сьогодні вранці я читав одне речення. Китай заявив про те, що закликає всі сторони до стримання. І не до... Ну, тобто, супер те, що називається дежурна, чергова заява, нічого особливого. Я пропоную ще про завдання ось цих подій, котрі відбуваються на Курщині, поговорити детальніше далі. До нас доєднується Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго дня, вітаю вас. Як би ви визначили, яке військове завдання отих подій, котрі відбуваються в Курській області, і настільки успішним воно є? Ось, наприклад, вихідними президент Зеленський, не називаючи конкретно, звичайно, яка подія, назвав, що важливо витискати війну на територію Росії. Як би ви охарактеризували це? Абсолютно. Це одне із завдань, яке ми наразі виконуємо. Нам потрібно максимально переносити бойові дії на територію Російської Федерації. Це, зокрема, призводить і до суспільного збурення в самій РФ. А ми знаємо, наскільки Росія саме до внутрішніх подій є нестійкою. Варто лише пригадати ті ж події з бунтом Пригожина, коли на початку там було 5 тисяч його військовиків, потім ця сума орієнтовно зросла до 20, і як вони поставили на вуха всю Росію, коли з Москви тікало їхнє вище військово-політичне керівництво, почалася певною мірою панікою і риття окопів. Тому це важливо. Стосовно тих завдань, які ми вже виконуємо. Ну, по-перше, ми за досить короткий проміжок опанували все-таки значні території, враховуючи, що наші сили там, ну, не можна сказати, що там є дуже величезне угрупування українських військ. Ми зараз знищуємо фактично залишки того ж угрупування «Сєвєр», яке відповідальне за плацдарм на Харківщині, зокрема на півночі Харківщини. Це те угрупування військ, яке, ну, ще донедавна Калінінградський військовий округ загрожувало країнам східного флангу НАТО. І от ми цей потенціал знищуємо. Поповнення нашого обмінного фонду, зокрема російськими строковиками, це дуже величезний ляпас для Путіна, тому що він неодноразово публічно заявляв, що от російські строковики не будуть задіюватися до бойових дій. Зараз вони найактивніше потрапляють в полон. Тоді так звані тік-ток війська Кадирова, їхня гвардія, вона, ну, маємо і їх уже, до речі, полонених. Вчора всі бачили ці всі кадри. Ну, але вони намагаються не вступати в бойові дії. От, власне, там 18-річні російські хлопці намагаються щось там зупиняти, але не дуже успішно.
Нам би, звісно, дуже хотілося, щоб Росія перекидала з частини з найбільш загрозливих напрямків, зокрема з Покровського напрямку, зокрема з Донеччини, це і Торецьк, це і Часів Яр, з бойові свої частини, які дійсно можуть стати проблемою для нас на Курщині, але Росія буде намагатися не робити цього до останнього. Вона стягує все живе з території РФ, зокрема є інформація, що 810-та бригада Чорноморського флоту Російської Федерації вирушає на Курщину, тобто вони оголюють інші напрямки, які для них є непріоритетними у боях російсько-української війни. Тому вже ряд завдань виконано, і дивлячись, як проходитиме операція, відповідно до того і буде розвиватися офіційна комунікація української держави. Пане Дмитре, а як Україна може скористатися цим успіхом на Курщині? Я маю на увазі те, чи можливий взагалі в перспективі великий обмін територіями, наприклад, або обмін полоненими масштабний? Це питання відкрите, тому що я б не хотів би його ще коментувати, тому що сама військова операція, вона триває, вона не завершена. Ми кожен день чуємо, отримуємо інформацію про просування українських військ. Росіяни спочатку браво рапортували, як їхні війська йдуть зупиняти українську армію, що зіграло для них погану роль, тому що ми десь геолокували ті колони, які рухалися саме до українського плацдарму. Чи можливий обмін полоненим в майбутньому? Я думаю, так, він можливий, тому що для російської влади буде важливо все-таки повернути оцих своїх мальчиків із українського полону. Це їхня вартість, якщо скажу дуже грубо, вона вища. Це дає нам шанс витягнути тих же оборонців Маріуполя і азовців, яких дуже не хоче обмінювати Російська Федерація. Тому обмін можливий. Чи можливий обмін територіями? Мені поки що важко сказати, тому що російський наступ на східних наших теренах, він не зупинений. Я ж кажу, росіяни будуть до останнього відтягувати оцю можливість перекидання своїх резервів і зупинки наступу на Донбасі, і будуть все-таки намагатися витягувати і зупиняти українські війська із тих сил і резервів, які вони можуть собі дозволити наразі припинити. Щодо обміну території, поки що про це дуже зарано про це говорити. Про резерви я би хотів ширше поговорити. Ми із моєю колегою Ясою на початку програми перелічували різні західні видання, котрі звернули увагу на події в Курській області. І ось ці західні видання, якісні, увесь липень писали про те, що Росія зосередила в Сумській області там 50 тисяч, в Білгородській області зосередила 30 тисяч. Це були віртуальні якісь сили? Куди вони всі поділися? Про резерви можемо пригадати вже понад місяць, багато тижнів тому курсувала інформація, зокрема, про резерви 35 тисяч, від 35 до 50 тисяч. Куди поділися ці резерви? Велика частина пішла на Харківський плацдарм для посилення. Велика частина, ви ж знаєте, які величезні втрати в Російській Федерації, пішли на посилення інших ділянок фронту. Інша якась інформація про резерви, враховуючи, що поки що українці, слава Богу, не напоролися на якісь сильні резерви Російської Федерації, це може буде свідчити про потужну інформаційно-психологічну операцію росіян. Але те, що вони готували щось на кшталт Харків-2, використавши, десь не очікуючи, що Україна може вдарити першою, так, це однозначний факт. Пане Дмитре, також дуже красномовним є реакція наших західних партнерів на те, що відбувається у Курській області. Загалом від Сполучених Штатів і від Німеччини ми почули про те, що Україна має право захищатися будь-яким способом. Тобто Захід не вважає ескалацією те, що зараз відбувається на Курщині. Це відкриває перед Україною якісь нові можливості. Можливо, ми можемо ще більше тиснути на наших західних партнерів щодо того, щоб застосовувати зброю західну в тилу Російської Федерації саме зараз. На жаль, наша операція на території Російської Федерації не зняла червоні лінії наших західних партнерів, зокрема Вашингтону. Це головне питання, щоб всю західне озброєння ми могли використовувати для ударів по території РФ. І вже з території самої Російської Федерації нас в першу чергу цікавить, звісно ж, використання атакамсів, які можуть бути на відстань 165-300 кілометрів, і саме касетного боєприпасу для ураження російських аеродромів, які в 300-кілометровій зоні поблизу кордону України близько 20
дізнатися, звідки вони тероризують нас, авіація російська, керованими авіаційними бомбами. І те, що ми підраховували, десь близько 184 військових об'єктів і частин також знаходяться в цій зоні. Це Збройних сил Російської Федерації, ФСБ, Росгвардії і тому подібне. Тому є така, знаєте, фраза «Переможи, щоб я тебе підтримав». Допоки ми успішні, наші дії успішні, західні партнери точно нам не будуть ставити палки в колеса. І це для нас такий самий вікно можливостей для того, щоб дотискати по всіх головних питаннях. Тому чи операція сприяє цьому процесу? Так, вона сприяє, і сподіваємося, що ці червоні лінії наших західних союзників, вони все-таки будуть далі відсуватися в глиб Російської Федерації. Так, дійсно, будемо сподіватися, що цей успіх він буде масштабуватися, що зона бойових дій в Російській Федерації на карті буде тільки розширюватися, і Україна від цього буде вигравати. Дякуємо вам, пане Дмитре, що ви були з нами. Це був Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Іван, а як би ви пояснили, чому саме Курська область? Ну от від чому саме там розгорнулися бойові дії? Бо є ще Брянська, наприклад, область, Білгородська, які теж близько до нас. Але от ці бойові дії запеклі саме в Курській розпеклися. Знаєте, власне, Росія знову потрапила в свою інформаційну таку пропагандистську пастку, оскільки коли планувався тактично-оперативного рівня наступ на Харківщину росіянам, а власне це був тактично-оперативного рівня, то інформаційна кампанія, яка росіянами розкручувалася, вона мала стратегічних масштабів набути і означити цю операцію. Тому і говорили, що Сумщина і Харківщина – це два напрямки, які для наступальних російських військ, для наступу. І оця накрутка, дійсно, що сказав колега, тобто безперервно, що великі маси російських військ начебто розтягаються біля кордону. Чому ставилося завдання таке, перш за все? Окрім того, щоб залякати наше населення, викликати панічні настрої, а також розрахунок росіян на той час був, що ми в сторону Сумщини, Харківщини потягнемо свої стратегічні резерви для того, щоб їх стримувати, для того, щоб їх зупиняти. Пригадуємо, яка інформаційна була потужна у нас кампанія з негативним забарвленням про те, що по території Сумщини і Харківщини немає фортифікаційних споруд, немає оборонних ліній. І тоді дружні Україні сили, власне, сказали, ну раз так, то тоді ну, правильно було б, якщо б Україна на таке порубіжжя, яке несе велику загрозу, підтягнула свої резерви для того, щоб зупинити наступ ворога. І переміщення всі військ, які відбувалися в цьому напрямку, звичайно, росіянами сприймалися як перемога в інформаційній кампанії. Тобто, ага, українці підтягають до кордонів резерви, вони підтягають війська, насичують. Ну, зрозуміло, вони бояться наших могутніх російських військ, вони бояться. То це спрацювало, тобто ці сили Україна не зможе задіяти на Харківському чи на інших напрямків. Але, як бачимо, вони десь не догляділи, що війська, які не названі зараз, все-таки готувались не для підтримки оборонним діям українським збройним силам, а для як ударна сила. Це дуже серйозне пропущення. Ну і окрім цього, знову ж, ми говоримо про те, що все-таки, видно, працювала певна розвідка і вивчала лояльність, чи інертність, чи нейтральність місцевого населення. Таких випадків завжди вивчається. Тому не дивно, що, скажімо, район Білгородщини в свій час ходили російські добровольці рейдами. Це також вивчалося питання, яка буде реакція місцевого населення, і вивчалось також і економічне, не тільки військова доцільність таких заходів. Тим паче це знову ж наклалося в свій час, коли Україна припинила поставку України і Європи газу. Ми розуміємо, що Росія, тоді пам'ятаємо, як Орбан їздив, там погрожував, шантажував, Фіц Україну. І це також правильно, що газорозподільна станція базова, яка постачала, працювала по поставці газу, там Оренгой, Помари, Ужгород, по-моєму, це той нафтопровід, він опинився в руках неназваних сил. Що це означає? Неназвані сили в претензії висувати Україні не можна. Раз. І, по-друге, збройні сили, які там воюють, неназвані, вони завжди, я думаю, дуже уважними були, як свій час заявляв Путін, що в них воєнторгу можна купити все, танки і ракети.
то чому вони не можуть купити умовний «Атакамс», наприклад, в російському Курському воєнторгу, для того, щоб нанести удар там у межах 300 кілометрів, попри заборону країн той ж самої Америки чи інших країн? Я, звичайно, утрірую, але я думаю, що в такому випадку, якщо тим паче ми пригадуємо шикарний удар по Липецькому аеродромі, і це правильно, бо якщо логістику військову, наприклад, можна розкидати, ну, все-таки можна дробити там артилерію чи склади з снарядами, продуктами харчування, дробити розподіл самих резервів, то авіація, вона завжди вимагає централізованості, тому що літак – це завантаження боєкомплектом важким, літак – це все-таки високотехнологічне обладнання для його обслуговування, фахівці – все має бути компактно, мобільно і швидко. Тому вони зараз авіацію не можуть розосередити, як би хотіло. І крім того, Росія дійсно після розвалу Радянського Союзу жодного аеродрому не побудувала. Тобто всі аеродроми, їхні можливості, потужності ми знаємо ще з радянських часів. І ось тут весь цей спектр, який наклався, власне, і не дав Путіну максимально відреагувати на таку ситуацію виклики. І це, між іншим, знову ж, ми бачимо навіть реакцію, правильно сказано, західних наших союзників, про те, що відбуваються консультації. Ну, звичайно, там вже, так, росіяни там вже якісь паралелі проводять, що якісь німецькі танки другий раз на території Росії, ну, але це вже, якби кажу, це вже їхній головний біль. Не можуть вони висунути під претензії конкретним збройним силам, конкретним військам, і вони в своїй пастці. Звичайно, що ми розуміємо, що якщо би це не було настільки, скажімо, в комунікації з нашими союзниками, то, можливо, вони б вимагали від України, щоб Україна вплинула на ті війська, які знаходяться на території Росії, там навіть союзні, щоб вони припинили наступ. Але цього не відбувається. Тобто це насправді дуже цікавий момент. Це, напевно, навіть такий великий світовий експеримент в плані того, як поведе себе Росія. Як бачимо, вона себе показала з не найкращої сторони. І взагалі будь-які військові операції, які тривають більше там 3-5 днів, якщо вони не зупиняються, то можемо говорити, що це вже довгострокова перспектива. Ну і самі розуміємо, що збройним шляхом навряд чи російській армії вдасться витиснути ці війська, які зайшли на їхню територію. І що найбільш важливо, що активність або інтенсивність бойових дій на східних теренах України і на південних, ту інтенсивність, яку Росія зараз веде, вимагають безперервних потоків резервів, додаткових сил для того, щоб вони одні загинули, другі заходили, поранені. Тобто це те, що дотепер росіянам вдавалося витримувати певну інтенсивність і безперервність поставок. А розкажіть, будь ласка, от 6 числа почалася, ну, ці події, ці бої, і досі тримається, ну, дуже густий туман, інтенсивність, густий туман війни, радіомовчання. Ну, ми майже нічого не знаємо. От ми показуємо 3-4 відео. Ну, більше нічого і немає з тих подій. Це взагалі довго, от і для бойових дій настільки це унікальний випадок, щоб так довго і так мало було зрозуміло з того, що відбувається. І так мало кадрів надходило. Ну, є ж, знову ж, що зараз взяти на озброєння, по суті, всю стратегію Росії, яку вона проводила в 2014 році, скажімо, в Криму. Це можна провести дуже серйозну паралель. І другий момент, все-таки дійсно ніхто не знає, крім вузького кола уповноважених осіб, кінцевої цілі і мети оцієї військової операції, оцих дій. Ми можемо аналізувати, можемо робити припущення відповідно до географічного розташування військ, які там знаходяться, відносно географічного, адміністративного якогось поля, чи з урахуванням там технічних чи техногенних об'єктів. Ми можемо робити якийсь аналіз, але ми не знаємо кінцевого плану, і це дуже важливо, що навіть Росія не знала цього кінцевого плану і не могла задіяти якісь протидії, хоча б на стадії підготовки чи навіть на стадії перших днів втілення. Це дуже і дуже важливо. Можемо говорити, що російська агентура дуже сильно вичищена, принаймні у вищих ешелонах військового управління і влади в Україні, зокрема. Давайте Олексія Їжака зараз долучимо до нашого ефіру. Це експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю вас. Пане Олексію, в контексті подій у Курській області, як ви вважаєте, чи варто зараз росіянам хвилюватися і за інші прикордонні території, за Бєлгород, за Брянськ, тому що і там вже якось тривожно. Може подібний наступ розпочатися і в інших регіонах Російської Федерації? Я думаю, та стратегія, яка зараз навколо того, що відбувається у Курській області, взагалі, ну, стратегія інформаційна, вона полягає у збільшенні невизначеності. Чим більше невизначеність, тим найбільш складну ситуацію має Росія реагувати і готуватись. Тому я думаю, ну принаймні натяки інформаційні такі, що може бути що завгодно. І виходячи з того, що зараз відбулось на наших очах, це означає, що дуже ніщо не захищає Росія, ніщо їй не гарантує того, що не відбудеться такого ж самого в інших прикордонних областях, і що не відбудеться, можливо, такого ж самого, ну або іншого у зв'язку з певними розколами всередині самої Росії. Тому я думаю, вірогідність висока того, що будуть ще такі ж несподівані для росіян події, як в Курській області. Чи означає оголошення Росії контртерористичної операції саме на цих територіях у Курській, Брянській, Білгородській області те, що Путін хоче відрізати зараз ці території від Росії, фактично, що, ну, мається на увазі встановити там спеціальний режим як контртерористичної операції, а також і інформаційно позбавити решту Росії можливість отримувати достовірну інформацію звідти і буквально відсікти ці регіони на певний час? Таке може бути, це, як говорять росіяни, симптоматично, тому що от контртерористична операція – це характерний термін для Північного Кавказу, коли Чечня, от, коли там все це відбувалося, це контртерористична операція, і вона означає, що територія ментально, принаймні, відрізана від Росії, це щось інше, і там проводиться така внутрішня війна. Тут, я думаю, все ж таки є ознака того, що просто Путін не знає, що робити. Він не готовий насправді на ескалацію, на проголошення великої війни, на знищення України. Він не знає, не готовий, не може і не знає, як реагувати. Тому називає це тероризмом невідомого походження, ну і проводить контртерористичну операцію. Хоча перспектива саме така, що якщо вона затягнеться, така контртерористична операція, то там буде така ж відрізана від Росії територія, як Чечня. А ви, Олексію, як думаєте, ефект запланований від тих подій, від бойових дій в Курській області, він коли буде проявитися, коли буде публічно зрозуміло, що ось це впливає, наприклад, що росіяни почали масово перекидати туди свої підрозділи, або в них почалася якась дестабілізація всередині політична, внутрішньополітична? Скільки на це потрібно часу? Тут ніхто цього не скаже, все ж таки занадто багато невизначеностей. Ми просто це побачимо. І я думаю, протягом серпня все стане зрозуміло. Або ми побачимо, що припинився, загальмувався наступ на сході, тобто вони перекидають війська. І якщо ми чуємо щось більш-менш офіційно про те, що треба негайно припиняти війну, починати переговори від більш-менш офіційних осіб або меседжі через тих осіб, через наших партнерів, ну це означає, що воно подіяло, що це серйозна військова операція і вона має свій ефект. Але поки що, ну, важко сказати. Я думаю, протягом серпня стане зрозуміло, куди воно рухається. Ще росіяни весь час говорять про перекидання військ, ну, зокрема, у їхніх каналах, ті люди, котрі називають себе воєнкорами, що туди надходить підмога. А ось це перекидання військ, скільки потрібно часу, щоб якісь серйозні сили надійшли і могли поборотися із тими силами, котрі зайшли на територію Росії? В принципі, часу не так багато, можливо, і потрібно, можливо, кілька тижнів, тиждень, тому що мова йде про те, вони не перекидають зараз фронтові лінії такі підрозділи,
Вони намагаються зібрати, знову відновити те, що вони називають приватними військовими компаніями. Насправді це не приватні військові компанії, це спецпідрозділи спецслужб. Їм потрібно перекинути те, що залишилось там, скажімо, в Африці, щось звідти, з Сирії, виокремити залишки підрозділів Вагнера там, де вони є, у полку Ахмат, у чеченці вони є, в Росгвардії там є підрозділ. От про це мова йде, що вони знову виокремлюють цих найманців і намагаються ними заткнути провали в обороні, тому що іншого у них немає. Вони, здається, зараз не готові прокидати ті війська, які є там на сході, які дають росіянам хоч який результат. Там поки що ні. От коли там загальмуються і почнуть перекидати, ну це буде означати, що ну взагалі ситуація непогана. А от найманці вони можуть швидкоруч зібрати. Ну я думаю, протягом кількох тижнів вони можуть туди перекидати, але ж це не гарантує ефекту, тому що це дуже швидкоруч зроблена вирішення проблеми. Пане Олексію, російська розвідка за два тижні нібито знала про підготовку нападу на Курську область, але Герасимов це проігнорував. Як ви вважаєте, чи полетять у Росії голови тих, хто буквально прогавив цей курський наступ, і чи може за це понести відповідальність особисто Герасимов? Ну, я думаю, що повної інформації у них не було. Звичайно, сигнали могли доходити. Все ж таки підготовка такої великої операції вимагає залучення багатьох людей, і десь могло і втекти щось. Але дуже схоже на те, що ніхто не знав масштаби того, що відбувається. І не можна виключати, що ситуація в Росії така, що ну, військові генерали навіть підставляють Путіна під такі несподіванки і готові ну, жити з тим, що голови можуть полетіти. Але ж вони не можуть просто так полетіти, тому що ми все бачили, як це було на початку 22-го року, просто немає ким міняти. Ну, добре, одного генерала на іншого, когось відсторонили. Зараз говорять, що Герасимова відсторонили від прямого керування. Ну, так само було навесні 22-го року. Просто ресурсів в Росії не так багато, щоб просто один замінити і інших пустити в бій. Тому я думаю, якщо щось буде таке реально, голову полетять, це буде вже коли ця ситуація буде вичерпана. Ну це і в політиці Путіна так завжди відбувається, що він ніколи не робить кадрових змін під тиском. Їх про них ніхто не знає, а потім щось відбувається, хоча ніхто точно також не знає. Але зараз тут навіть не це головне, а те, що дуже схоже на те, що це була не помилка, навіть якщо генералітет військовий знав, що буде операція і уявляв собі параметри, і вони не сказали, не зреагували, цілком можливо це було свідомо. Якщо це було свідомо, якщо це була не помилка, здається, це для України навіть і краще. Дуже вам дякуємо, пане Олексію, що були з нами. Це був Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іван, ми по крихтам збираємо усі події, котрі відбуваються зараз в Курській області, ну, можливо, і в інших, про котрі ми не знаємо. І часу у нас мало лишається, але я пропоную за цей час, котрий маленький лишається, спрогнозувати можливі сценарії розвитку подій. Які ви бачите? От як можуть розвиватися події в українському закордонні, назвемо це так? Зрозумів, ну, я додам від себе дві ремарки, бо дуже гарно і слушно було нині двічі згадано. І ви згадали, і доповідач, що контртерористична операція дасть відрізати Путіну, чи дасть йому повноваження відрізати певні території. Це не стільки проводиться з військовою метою, як, власне, для того, щоб зупинити потоки біженців, бо поява біженців в глибині Росії – це і паніка, це і реальна правда про стан речей, це і соціальне забезпечення, медичне, розселення, тобто це навантаження на адміністративні структури Росії. Звичайно, ніхто ними не хоче займатися. Ну, це правда, це факт.
Тим паче, як ми бачимо, навіть відселення, якщо б там мали відповідні адміністративні чи їхні ЦМЧС, як вони себе називають, займатися такими речами, вони таким взагалі не займалися. І у перші два дні 40 тисяч біженців, видно, для Путіна здалися дуже, чи переселенців, дуже великим навантаженням. Тим паче ми розуміємо, що в першу чергу там, як правило, змогли втікнути або чиновники, або якась агентура, яка мала транспорт, яка мала право на пересування, пропуски і так далі. Це перший момент. Другий момент, чому російське вище командування пропустило цю ситуацію. Ну, зрозуміємо, що це наклалося в той момент, коли в Росії після відставки Шойгу в російському міністерстві оборони і певних відповідних відомствах почалися чистки. В їхнє міністерство і структура перебуває в такому стані, що одні ще не пішли, бо вони під кримінальними справами або під них копають. А ті, хто мали прийти наступники від нового міністра, ще не прийшли, бо вони готуються. Тобто оцей період – це теж певний внутрішній кон'юнктурний хаос, внутрішня боротьба. Вона сконцентрувала всі сили за московський престіл, а не за якісь там периферійні території, якісь там жителі Курщини, які, про яких, напевно, навіть, так, навряд чи міністр може правильно вимовити, так? Щодо перебігу подій, ну все буде знову ж задасть за себе знати, десь найближчих теж погоджуюсь, тижнів два, оскільки ми не знаємо кінцевої мети і ми не знаємо, на якій лінії Росії, все-таки російське військове командування зможе організувати більш-менш сталу лінію оборони. Бо навіть у ті резерви, ті війська, які Росія зараз там задіює, їх задіють більше в зустрічному бою. Більш-менш ефективно, там тільки результативно працює, це те, що ми знаємо, авіація, яку вони можуть задіювати, тобто ті КАБи, ФАБи, тобто там військова авіація або там оперативного рівня, яку вони підтягають. Так. Але і вертольоти теж падають один за одним? Падають, але чому? Тому що їх найлегше було підняти і кинути в бій. Тобто вони долають великі до дистанції, оперативніше і несуть на собі корисне навантаження. Тоді як піхотні з'єднання, які будуть мати завдання все-таки вибудовувати лінію оборону, проводити якісь бої чи контрнаступи, це все-таки в часі дійсно у них розтягнеться. Після того моменту ми побачимо. Результат вона дала вже. От вона вже дала те, що я говорю, на міжнародній арені в плані повністю зміни балансу переговорного процесу, не на користь Росії і навіть Китаю. І це дуже важливо. Вона змінила риторику і поведінку наших союзників, це теж важливо, навіть там питання якогось стримування. Вона дійсно показала, що правильно у нас в Україні поставлене військове керівництво. Попри всім, пригадуємо там політичні в свій час нюанси, критики, так? Звичайно, шкода, що ті політичні критики, які критикували головнокомандувача, не поїхали допомагати бійцям неназваної армії в Курщині. Ну, я думаю, що вони себе військово там зреалізують. І ще важливо, пане Іван, у нас от зовсім добіг час до кінця. Ви важливу річ зазначали, що і око тішиться, коли бойові дії, коли війна витискається з України на територію Росії. Абсолютно згодні з вами, що вже під вересень буде конкретно зрозуміло, в якому напрямку це рухається, побачимо, яке завдання було. Ну, тобто, варто очікувати до вересня, і там усе проясниться. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Дякую вам. Це був Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. До речі, Віталію, росіяни, вони ж не все можуть побачити і дізнатися про те, що відбувається у Курській області, зокрема тому, що принаймні відео на Ютубі подивитися нормально не можуть, адже платформа останнім часом перестала нормально працювати у Росії. Для цієї події вони вигадали, знаєш, у них вибухи називаються «хлопки», а блокування от Ютуба цієї платформи вони назвали «замідлення». Навіть для такої події вигадали парафразу. Але насправді у Росії перестав працювати YouTube. На збої масово почали скаржитися користувачі. Роскомнагляд вимагає у операторів зв'язку передати дані для повного блокування популярного відеохостингу. У столиці країни-агресорки навіть заборонили мітинги проти обмежень під приводом боротьби з коронавірусом. У Державному департаменті США переконані, блокування YouTube в Росії свідчить про те, що кремлівський режим не має впевненості у своїх легітимних діях. Навіщо блокують і чому зараз? Про це поговоримо далі. З нами Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас. Пане Олександр, до вас от просте запитання. Чому зараз і навіщо блокують?
Насправді вони почали не зараз, вони не почали тестово кілька тижнів тому, ще до Курської офензиви. І, відповідно, я не думаю, що воно пов'язано було з очікуванням Курщини, що вони не хотіли, щоб росіяни більше дізнавалися про те, що відбувається, наприклад, в Курській Білгородській області. Насправді, мені здається, це заготовка, це не якесь імпульсивне рішення, це загалом така частина великої картини, яку малюють і яку готують до різних варіантів розвитку ситуації в першу чергу. Це стосується виборів в Сполучених Штатах, позиції Китаю, звісно ж, ситуація на фронті і спроможності України захищати себе. І, відповідно, мені здається, це готувалося раніше на найгірший випадок, коли для Росії найгірший випадок, коли доводиться, незважаючи ні на всі спроби Кремля цього уникнути, доводиться йти на другу хвилю мобілізації. Оце, мені здається, найголовніше. Тому що поряд з Ютубом там йде блокування загалом Google, тому що навіть вони хочуть доступ мати фізично до серверів Google, які на території Росії, і фізично, власне, заблокувати будь-який трафік. Оце дуже важливо. Курські події, звісно, це все прискорюють. Пане Олександре, як зараз російська влада намагається дати росіянам таку собі альтернативу Ютубу? Там працюють ресурси Руту, платформа ВК-відео. Тепер це платформи, на яких, очевидно, має побільшати користувачів після того, як Ютуб не працюватиме. Вони допоможуть росіянам ще більше відокремитися від цивілізованого світу і буквально таки обмежитися в оцьому суцільному скафандрі із російської пропаганди. Знаєте, в мене ніяк не дійдуть руки на велику статтю, причому вона має бути розрахована на західних колег, що неправильне розуміння культури і цивілізації. От їх не треба утотожнювати. Те, що росіяни мали доступ до технологій як частини цивілізації, не означає, що вони сприймали цінності західної культури. Тому те, що вони не можуть чи можуть мати доступ до Ютубу, не означає, що це зміниться в якось їхнє сприйняття війни з моральної, ціннісної точки зору. От про це ми маємо з вами забути. Тепер щодо загалом розвитку ситуації з блокуванням Ютуба, дуже важливо, що відбувається паралельно з цим процесом. Паралельно з цим процесом відбувається підготовка до повного блокування всього, що ще залишилося не російського. Наприклад, вони розробляють на базі ВКонтакті їхні розробники месенджер свій. Здається, він буде називатися там-там чи щось типу того. Тобто WhatsApp, все інше заблокувати, сигнал вже, здається, заблокували, все інше заблокувати. І паралельно Telegram, ви пам'ятаєте, це резонансний закон, навіть росіяни, навіть лоялісти його дуже до нього погано ставляться. Це обов'язково деанонімізація каналів і надання всіх даних у каналів, телеграм-каналів, яких понад 10 тисяч підписників. Оце головне. І це дійсно те, що має більшу роль, аніж, наприклад, теж блокування Ютубу. Оскільки політична складова Ютубу, а тим більше опозиційно-ліберально-демократична умовна сегментація Ютубу для російського суспільства, вона є дуже-дуже незначною. А чи можна глянути ось на цей процес блокування Ютубу такими категоріями, як погано і добре? Те, що росіянам його блокують, це погано чи добре? Бо я от, наприклад, зустрічав таку думку, що майже 3 роки йде їхнє повномасштабне їхньої країни, повномасштабне вторгнення в Україну. В них був Ютуб, і сигнал працював, і все на світі працювало, а ставлення не змінилося. Ну, от це я про це і кажу. От вони користувалися технологіями, але не користувалися
цінностями тієї культури, яка ці технології, власне, явила світу. Я маю на увазі західну загалом цивілізацію. Тому, звісно, для стійкості режиму, ну як здається, короткострокової стійкості режиму, це було б підсилення. Але для середньо-довгострокової це завжди мінус, оскільки якщо ти закручуєш гайки, це завжди погано, тому що є ліміт. І та ж сама історія зараз, мені здається, зараз ми з вами маємо сфокусуватися саме на Телеграмі, тому що курські події, Пригожинський мятеж, все це показало, що основна інформаційна битва відбувається там, в Телеграмі. Він набагато більш оперативний, він набагато багатоманітніший. І якраз зараз, от просто порівняйте, президент України Зеленський, він таку дуже ефектну мовчазну паузу робить перші дні вторгнення, потім тільки говорить про витискання збройної агресії за межі України. А в російському сегменті, причому не опозиційному, а власне з Зетвоєнкоровським, триває вакханалія, і це з їхньої точки зору нам дуже дуже подобається. І вони прийшли до того, що окрім оцього закону, про який ми з вами говорили, про понад 10 тисяч підписників мають деанонімізуватися канали, але і про конкретні погрози Зетвоєнкором суперлоялістам, що якщо ви будете продовжувати, проти вас будуть кримінальні справи не за фейками про армію, а за принизливі корупційні і, власне, шахрайські статті, що ви там збирали гроші на дрони, а ви їх розтринькали кудись. Оце дуже важливо. І це головне, що відбувається зараз в Росії. Пане Олександре, а то все ж таки, що позитивного від цього блокування Ютубу Росії для України? Чи може зменшитись таким чином вплив російського контенту на український інформаційний і культурний простір? Тому що, ну, відповідно, чимало українців все ж таки продовжують його споживати, а виходить, що і виробляти не будуть, і виставляти не будуть на Ютуб. Є в цьому плюси для України? Мені здається, що якраз той контент, який вироблявся в межах Росії політичного характеру, ну він, напевно, був просто заблокований на Ютубі. А той контент, умовно, ліберально-демократичний, так вони витіснені з Росії, вони роблять і ці Ютуб-випуски, і канали ці, вони знаходяться поза межами Росії, і, відповідно, жодних блокувань їх немає, і українці, яких немає проблем з Ютубом, вони далі його будуть споживати. І про те, що це путінська війна, і про те, що росіяни не при чому, що там це просто режим такий, отак не пощастило, вони все це збережеться. Тому мені здається, ми дуже сильно, дуже багато цьому передаємо уваги. Ще раз повторюся, залишається такою платформою, де стикаються всі ці світи, умовно кажучи, є Телеграм, і українські, і молодь, і загалом населення, по всім дослідженням, так само, як і російське, переважно серед месенджерів користуються Телеграмом. Ну, не серед месенджерів, серед платформи, через яку споживають інформацію, правильно? Не в якості переписки, а як місце, звідки черпають. Як ви думаєте, як можна зменшити ось цей вплив цих платформ, яким чином в Україні? Бо блокування не варіант. Блокування не варіант. І насправді ту ж саму дискусію ми бачимо і серед росіян. Ну, тут же дивіться, от якраз після курських подій, після початку курських подій, бо вони ще не закінчилися, і якраз вони кажуть, от дивіться, як в нас різнобій пішло, нам треба один єдиний інформаційний центр, СВО, і всі мають там бути акредитовані, тільки писати, ну, по темникам і так далі. Це дійсно дуже складне питання, і мені здається, що це лише фізична деанонімізація сітки проросійських каналів, які є, які діють. До речі, дуже цікаво, хтось написав, один з українських каналів,
Ну що, от ми зараз дивимося на курські події. Подивіться, як кратно зменшилася кількість повідомлень про мобілізацію, примусову мобілізацію в Україні, ТЦК б'є людей і так далі. Просто кратно впало. Чому? Тому що всі ресурси цієї проросійської сітки, загалом російських інформаційних впливів, були кинуті на копіювання того, що відбувається в Курській області. Оце от якраз вам показник – органіка, не органіка. А ви от досліджуєте і вивчаєте ще російське суспільство. Як думаєте, це блокування або замедлення, воно справить якесь враження? Або яке воно справить враження на російське суспільство? Воно справить негативний вплив на російське суспільство, тому що абсолютна більшість його користується чи користувалася, можемо вже в минулому часі говорити, Ютубом через неполітичні, через буденні потреби, які набагато більше вкорінені в життя, які набагато більше такі тяглі, так, постійні. І дійсно це буде невдоволення, але це буде невдоволення не політичного характеру, а такого побутового, так, соціально-побутового характеру. Це не призведе до якихось, це, знаєте, це буде в копілочку, але ну точно це не буде жодним тригером для якихось серйозних виступів. Зрозуміло. Погніваються на кухні і все. Дякуємо вам і за участь. Дякуємо вам за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, а також керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. На щастя, українці можуть дивитися нашу розмову і на Ютубі, і на телебаченні. Тому, якщо ви зараз дивитесь цей ефір онлайн у Ютубі, обов'язково, будь ласка, підпишіться, щоб нічого не пропустити. Ну так, це зручно, страшенно. А ми будемо рухатися далі до президентських виборів у Сполучених Штатах. Залишається буквально менше 100 днів. І після того, як Камала Гарріс замінила у штабі демократів як кандидатка Джо Байдена, з'явилася інтрига додаткова. Що зараз відбувається у штабах обох кандидатів? Про це ми будемо говорити далі розлого. І, схоже, стрімко змінюються їхні рейтинги. Розрив між головними претендентами на президентське крісло в США збільшився. Демократка Камала Гарріс наразі випереджає республіканця Дональда Трампа на 5 відсоткових пунктів із результатом 42% проти 37%. Це згідно із даними опитування компанії Ipsos. Примітно, що у липні відрив становив 3%. Про це передає Reuters. У загальнонаціональному онлайн-опитуванні взяли участь 2045 дорослих американців. Дослідження має похибку близько 3% пунктів. Також опитування показало, що 4% опитаних підтримують незалежного кандидата Роберта Кеннеді-молодшого. Нагадаю, президентські вибори у США заплановані на 5 листопада цього року. Також стало відомо, що 10 вересня Дональд Трамп та Камала Гарріс проведуть дебати на телеканалі ABC. Обидва вже підтвердили свою участь. Про це повідомив телеканал ABC на платформі X. Подробиці щодо місця проведення, правил та модераторів дебатів будуть узгоджені ближче до дати події. Глянемо на рейтинги кандидатів, на їхні програми далі. З нами Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. Пані Людмило, вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про рейтинги. Ось ті показники, котрі ми бачимо зараз. Вони остаточні чи вони в Сполучених Штатах Америки щотижня міняються? Рейтинги, звісно, вони не остаточні, тому що за всіма прогнозами це було зрозуміло, що коли Байден знявся з перегонів, да, діючий президент, і коли була запропонована Камала Харріс, то дійсно всі політтехнологи, всі прогнозували підвищення рейтингів. Тому що це, ну, хоч вона є віце-президент, але це все одно новий погляд на людину, яка уже кандидат в президенти. Тому, звісно, що рейтинги її стали збільшуватися, але також є прогнози те, що це короткостроково, що чим ближче це все буде до самого от дня виборів, то коливання будуть не тільки щонеділя, а по декілька разів на неділю, в залежності від того, як штаби будуть вибудовувати оцю свою таку політику. Тому, звісно, зараз ми бачимо такий підйом рейтингу Камали Харріс, він буде. Але чи він втримається, я не впевнена, тому що це
все-таки якось на кону дуже багато, і партія, республіканська партія, ми ж знаємо на сьогоднішній момент, вона переформатовує повністю на десь на 80%, як говорять за такими інсайдерськими інформацією, свою виборчу таку лінію. Тому, звісно, ми ще побачимо багато сюрпризів від різних штабів, і в залежності від цих сюрпризів, як вони будуть сприйматися американцями, і будуть отак коливатися рейтинги. Ми повинні розуміти, що американці – це все-таки більш вони орієнтовані на внутрішню політику. Так? І, звісно, що штаб Трампа, він буде говорити про Камілу Харрис в плані того, що як уже діючого віце-президента, який теж відповідає за ту політику, яка зараз… яку веде адміністрація Байдена. Вони будуть на цьому грати. В основному це економічні питання. Так? А штаб Гарріс, ми вже бачимо, Каміли, як він зараз працює. Дуже цікаво, особливо декілька днів назад вона була з міграційними питаннями, давала відповіді. Це було, по-моєму, в Лас-Вегасі, якщо я не помиляюся. І це вона тут вже грає на полі Трампа, відповідаючи на питання, які задає якби Трамп, критикуючи політику адміністрації Байдена. І її політика їхнього штабу буде орієнтована на тих недоліках, які на трамповських оцих. Це відносно в основному стосується таких понять, як орієнтації самої людини, права жінок, права меншин цих різних, які є в Америці. Вони будуть грати на цьому, на цих питаннях. Тому всі коливання вони будуть постійно йти, будуть ці коливання йти щонеділі. І ми ж повинні розуміти, що таке, от ми говоримо там голосування в штат, там штат червоний, штат синій, але це не зовсім так. У них навіть в самих штатах, якщо штат червоний, але голосують великі міста, є великі міста, і там місто може бути синім, так? Тому тут буде дуже багато цих коливань, як будуть, які міста, наскільки підтримка йде в цих містах. Дуже зрозуміло, що буде дійсно на цих штатах, які коливаються. І ми ці штати знаємо, і зараз такі точкові меседжі йдуть зі сторони Каміли Гарріс відносно особливо. Так, я вас слухаю. Продовжуйте, будь ласка, пані Людмило. Так? Ми вас чудово чуємо. Такі меседжі йдуть відносно штату Пенсільванії. Тому що ми повинні розуміти, там дуже такі визначальні штати. Це Пенсільванія, Вінсконсин, це Мічиган. Особливо по Пенсільванії, там чим цікаво, тому що там активна така пробільшість – це вихідці з України. І якщо Вінсконсин, Мічиган, це в основному там у нас прибалтійські республіки, вихідці з тих країн і Польщі, да? Тому оці меседжі, які Трамп заявив про то, про НАТО, про Україну, вони були негативно сприйняті в цих штатах. І тому ми бачимо, що от тут піднялися трохи рейтинги. У іменно Гарріс. А ще враховуючи, що воєнний бюджет, який за 30 років, це вперше такий воєнний великий бюджет, а в штаті Пенсільванія там дуже багато промисловості воєнної, да, тому це теж грає на ці її рейтинги. Тому що ситуація дуже цікава. Цікаво, як штаби зараз будуть переорієнтовуватися. Тому що одна позиція – це була політика відносно штабу, коли Байден був. Зараз це повністю переорієнтовується під Гарріс, тому що це молода людина. І це вже на противагу Трампу, їхнього штабу, не можна сказати, що це стара людина, яка там не може ходити, як вони говорили, сліпий Джон. Да? А це вже доволі, по-перше, це жінка. І також, я ж кажу, і вже не можна її закинути, що її вік, так, як це закидали вони Байдену. Тому воно буде переорієнтовуватися. Тому дуже також ще цікава позиція, це кого вона запропонувала віце-президентом, так? Тому що така, не всі, в общем, не були прогнози відносно віце-президента, да? Але якщо ми так подивимося, дуже дві цікаві пари. Трамп-Венс, да? Тобто Трамп – людина більш такого вікова, і Венс – молода людина. Да? І Гарріс, яка більш молода людина, але віце-президент 64-го року. В відлічі від Венса, який 84-го. Тобто це два різних покоління вже, да? Віце-президентів. Дві різні позиції, два різних погляди. Тому дуже цікавий вибір от цього віце-президента, який був нею запропонований. Нас чекають дуже такі гарячі перегони, враховуючи, що Трамп – емоційна людина, і вже на
сьогодні доходить інформація, що він не зовсім дослухається до своїх радників. А відносно заяв Венса, уже в республіканській партії почалися деякі такі сумніви щодо його висловлювань, як і тому, що вони дещо понизили на пониження рейтингів, пішли по деяким штатам. Тому цим буде користуватися, звісно, штаб Гарріс. Ну, я говорю, ще раз повторюся, дуже така невизначеність ще буде у нас до самих виборів. Тому зараз сказати, що ці рейтинги, да, з повишенням в декілька відсотків Гарріс, що вони будуть триматися до останнього, я би не давала такі прогнози. Пані Людмило, а поясніть, будь ласка, за яких зараз виборців, за яку категорію йде основна боротьба? Це ті, хто досі не визначився. Це традиційно свінг стейт, за які борються зазвичай демократи та республіканці. Чи це за молодь, яка у Сполучених Штатах не дуже активно і охоче ходить на вибори? Ну, розумієте, як завжди, у них ж така більш стабільна політика щодо виборчої цієї системи, так? Тому вони будуть боротися за оцих, що не визначилися. Оце для них дуже важливо. Якщо ви подивитеся на політику, на заяви самих кандидатів, то ми зрозуміємо, що саме за оцих невизначених і йде. Тому що в деяких штатах, да, вони проводять фокус-групи і дивляться, що невизначені більш орієнтуються на мігрантську політику, да, проти політики мігрантської, яка зараз проходить по відносно адміністрації, ну, в общем, Байдена, що закидає там. То, звісно, штаб Камали Харріс, от я ж говорю, буквально декілька днів назад в Лос-Анджелесі вона була разом з своїм із Волзом, де вони відповідали на питання, да, оцих коливаю, які коливаються щодо політики мігрантської, як вона буде вести цю політику, відповідала на питання. І там вона вже дещо рейтинг почав підніматися, да? Тому от і ж вони будуть, це штаби будуть дійсно, як завжди, у всіх виборчих клубах і в інших країнах вони будуть битися за цих, хто коливається. А саме велике таке зрозуміло, що це оцих три штати, які всі говорять. Саме ці три штати будуть визначальними. І навіть невелика там, може, розрив. От ми пам'ятаємо, да, була Трамп і на попередніх виборах Клінтон. Да? Якби Клінтон по всім прогнозам пішла, вона перемогла. Але ж ми знаємо, що у них не відкрита система, як у нас голосування, та більшості. У них виборці голосують, а там вийшло, що виграв Трамп. Тому оця інтрига, вона буде зберігатися, оці коливання будуть постійно, вони будуть до останнього йти. І до останнього вони будуть битися за кожен пункт, за кожний голос цих, хто коливається. Тому що ті ж, хто визначилися, то вони вже визначилися. Вони це року в рік з виборчого, до одного виборчого цикла, до іншого виборчого цикла. Вони голосують, в принципі, однаково. А от штати, які не визначилися, за них завжди йде така, в общем, дуже, дуже цікава політична, в общем, такі дебати і гра. Тому, я ж говорю, будемо бачити, як воно буде, але, я ж говорю, вони будуть битися за цих, хто коливається. За молодь, ви розумієте, молодь, вона ж, навіть на попередніх виборах, вона показала, що молодь, ну, не так проголосувала, як би хотілося, вона там була за одного з кандидатів, який потім знявся, але вони розуміють, що навіть цих, що не визначилися, є певна категорія молоді, активної молоді, яка є. Вони завжди це прораховують. Є активна молодь, а є та, яка, як би не група, не прийде на вибори. Тому вони в основному будуть орієнтуватися, я ж кажу, на ту активну молодь, яка все-таки вона є на той процент. І ми як бачимо, що їхня політика, в принципі, і там вона однакова щодо молодіжного цього сегменту. Тим часом ми наближаємось до одного важливого моменту. Зараз ми зрозуміли, що дебатам бути. Кандидати вже погодилися зустрітися у студії ABC на 10 вересня. Чого очікувати від цих дебатів? І чи стануть вони реально таким же переломним моментом, як було в тій частині кампанії, коли після перших дебатів із Джо Байденом той врешті знявся із виборчої гонки?
Це будуть дуже цікаві дебати, тому що якщо Байдена ми бачили на дебатах минулого виборчого циклу, так, і ми вже тут його, да, побачили, що стало переломним метром, от Камілу Гарріс це ніхто ще на дебатах не бачив. І це такий її буде дебют. І я впевнена, що як жінка вона буде дуже готуватися до цього дебюту, тому що саме від цього дебюту буде залежати вся інша та кампанія. Кампанія штабу, яка буде далі розігруватися. А щодо Трампа, Трамп бачили в минулому, його, да, звісно, його можна прорахувати, як він буде реагувати. Він дуже імпульсивна людина, і якщо дійсно він не дотримуватися тому, що йому рекомендують його консультанти, і вони розложать цю підійдуть політично, політтехнологічно до цього всього, да, то тут, ну, в общем, дійсно буде така певна далі йти невизначеність до самих виборів. Ну і загалом дебати будуть дуже видовищними. Ну, от що не казати, наприклад, про Дональда Трампа. Дональд Трамп дуже харизматичний. Він прийшов у політику і шоу-бізнеса. Він вміє говорити. Я вихідними, до речі, послухав Камали Гарріс у часи, коли вона була прокуроркою, як вона допитувала, ну, точніше, не допитувала, як вона співбесідувала політиків. Ну, вона теж красномовна. Можна сказати, навіть зрівняти її така собі американська Оксана Забужко, що коли спілкуватися з Оксаною Забужко, то важко вставити дві копійки, щоб переконливо. Пані Людмило, залишайтеся ще в нас в ефірі. Ми приєднаємо зараз Ярослав Божко до нас приєднується, політичний консультант, а також голова Центру політичних студій «Доктрина». Пане Ярослав, вітаємо вас в нашій студії. Скажіть, будь ласка, що потрібно пообіцяти американцям, щоб виграти вибори? Що мають обіцяти або до чого прагнути кандидати Гарріс і Дональд Трамп, щоб перемогти? Ну, це широке питання, тому що існує в такому соціокультурному сенсі 7 різних великих регіонів Америки. Там Нова Англія, Західне узбережжя, Іржавий пояс, там Апалачія, Південь і таке інше. Тобто це все різні Америки, вони хочуть різного. Якоюсь мірою оптимальна електоральна стратегія – це та, яка захоплює більшість штатів, що коливаються, swing states, і при цьому зберігаючи підтримку в основних базових штатах кандидатів. Всього цих swing штатів наразі 7. Головною проблемою, чому вочевидь партія натиснула і на Байдена, і спонсори так само про зняття кандидатури, це те, що саме там вони почали дуже суттєво програвати республіканцям. Зараз Камала потроху відвоює позиції демократів Swing States, Вісконсін зараз більш схиляється до демократів. Однак велике питання залишається все-таки щодо того, як саме там проголосують виборці. Найбільше ймовірно, що Гарріс все одно буде асоціюватися з демократичною партією і політикою. І це для неї може становити дещо такий певний негатив, тому що велика кількість американців критикують уряд Байдена, критикують попередню владу саме за економічні показники. Тобто там велика проблема зі зростанням цін в тому числі на паливо для США, як дуже автомобілізованої країни, це є достатньо чутливим. По-друге, великою мірою Гарріс не може досить сильно загравати з мейнстрімом демократичної партії, так, щоб її не визнали кандидатом від естеблішменту, але й не може стати дуже-дуже лівою. Так, тобто ця вся риторика і тематика лівого крила демократичної партії, вона може завадити їй брати swing states, точно як Трампу деякі ультраконсервативні. А що ви маєте на увазі під лівою риторикою? Тобто доступ до певних благ, які фінансує держава, правильно? Ні, взагалі будь-яка повістка пов'язана з ЛГБТ або з розширенням права жінок на аборт, вона критикується консерваторами в США як ліва. І центристи достатньо помірковано до цих явищ ставляться, тобто велика частина swing states, вона голосує якраз таки з якихось більш таки все-таки прагматичних міркувань, а не ідеологічних. От ідеологеми вони вступають в силу в таких однозначних штатах, як Каліфорнія, або Техас, або штати Півдня. Так, тому і Гарріс, і Трамп мають дещо деідеологізувати свою кампанію. Їм обидвом вигідно і адекватно рухатися до центру, тобто до певної такої ціннісної дистиляції, більш універсальної позиції. Якщо вони будуть намагатися бути президентом конкретно одного табору, то ідеологічно, то це буде електоральний крах.
все-таки партія – це значно ширше, ніж електоральний табір. Але важлива річ також і те, що у бюлетені насправді два прізвища, тому днями Камала Харріс назвала свого кандидата на пост віце-президента. Про це повідомила в мережі X. Ним став губернатор Міннесоти 60-річний Тім Вольц, відомий своєю прогресивною програмою, у тому числі своєю позицією щодо репродуктивних прав і зміни клімату. До речі, Вольц має тверду проукраїнську позицію, мав зустріч із Володимиром Зеленським, і під час неї губернатор Міннесоти рішуче виступив на підтримку України. У своєму штаті він, зокрема, заборонив компаніям Міннесоти вести бізнес із Росією та Білоруссю. Цьогоріч у лютому Вольц відвідав посольство України в США та зустрівся з амбасадоркою Оксаною Маркаровою. Тоді Міннесота та Чернігівська область уклали офіційне партнерство між державним, приватним та академічним секторами. А ось кандидат у віце-президенти США від республіканців, сенатор Джей Ді Венс, належить до табору республіканців, які ставляться до військової підтримки України критично та прагматично, не вбачаючи в цьому гострої потреби для США. Неодноразово критикував допомогу, яку адміністрація Джо Байдена надавала Києву 6 серпня. Під час передвиборчого мітингу у Філадельфії Джей Ді Венс оголосив про необхідність просування прийнятного миру для України і заявив, що Камала Харріс начебто не здатна вести переговори з російським диктатором Путіним для досягнення цього. Пане Ярославе, отже, Камала Харріс оголосила свого кандидата на посаду віце-президента, Тім Вольц, губернатор Міннесоти. Наскільки він, як білий і старший чоловік, збалансує кандидатуру Харріс серед тих виборців, які не готові голосувати за темношкіру жінку президента? І як ви загалом оцінюєте цю кандидатуру? Ну, і Тім Вольц, і насправді Джей Ді Венс – це представники одного і того ж регіону. Тобто це показує, що електорально Трамп і Гарріс роблять найбільший свій хід саме ось там, в Штатах навколо Великих Озер. Там Огайо, Міннесота, Вісконсін, дещо зачіпається штат Нью-Йорк, Мічиган. Тобто оці штати – це для них ключовий бетлграунд, ключове поле боротьби. І тому їм потрібно обирати було місцевих політиків з такою досить сильною якоюсь регіональною репрезентацією. Звісно, для Гарріс дещо проблемно, насправді, що вона обрала не Шапіро, так, зі штату Пенсильванія, губернатора, який в шорт-лист кандидатів входив, тому що Пенсильванія дає 20 виборщиків, а Міннесота лише 10. І існує все-таки загроза потенційно програти Пенсильванію республіканцям. І надалі існує достатньо серйозна проблема, так, електоральна, пошуку оптимальних стратегій для політиків саме в цих вузьких конкретних регіонах. Основна задача – це задобрити існуючий в цих штатах ржавого поясу, так званих, робітничий клас, так, людей, які втратили через глобалізацію свої робочі місця, тому що підприємства були переведені до Китаю. Щодо цього, все-таки от з політикою Гарріс буде дещо важкувато. В силу того, що демократи залишаються вони прихильниками такої глобальної все-таки торгівлі, а отже велика кількість американських підприємств, вони до США не будуть повертати своє виробництво. Трамп має якусь там ідею, як примусити їх це зробити, знову ж таки, очевидно, через торгівельну війну з Китаєм. Але найбільш ймовірно, що і це буде стикатися з певними перепонами. Переможе значною мірою той, хто заволодіє голосом ось цього синього комірця із штатів навколо Великих Озер. Чи має це якийсь суттєвий сенс для України, насправді казати зарано. Тому що ані позиція Вольца, ані позиція Ді Венса нічого істотного не репрезентують. Зовнішньополітична команда обох президентів, вона буде формуватися окремо. І у випадку з Камалою Гарріс вирішальне значення буде мати той самий Філ Гордон, її зовнішньополітичний радник, достатньо близький до неї, який в основному, звісно, опікується питаннями Близького Сходу і виступає з таких помірковано антиізраїльських позицій. У випадку з Трампом, очевидно, що може мати суттєвий голос американська оборонка. Американська оборонка досі суттєво спонсує республіканську партію і, зокрема, Пітер Тіль з корпорації Palantir і Маск, і інші. Це все оборонка, вони в тому числі сприяли усуванню Венса, віце-президенти. Тому голос промислової Америки, він буде мати значення.
буде мати значення, знову ж таки, той факт, що Камала – це молодий політик. Ну, США – геронтократична країна, ми це маємо розуміти. Як для американського президента вона молода, однозначно. Тому це буде сприйматися великою частиною американців, знову ж таки, як певне таке враження про оновлення, хоча б в такому, в демографічному плані політику. Тому що це загальне враження, що нами керують якісь там застарілі вже в підходах пенсіонери, воно серед американців було достатньо поширене, зважаючи на те, що основні кандидати ще донедавна були 80-річними чоловіками. Друге питання – це, знову ж таки, чи вдасться Камалі встигнути провести велике-велике загальноамериканське раллі, щоб об'їздити своїх виборців. Тому що оця ставка на дистанційну агітацію, вона якраз щодо Сполучених Штатів, може ніколи не спрацювати, тому всі кандидати, вони стараються об'їздити свого виборця. І Камала має на це не так багато часу. Той час, як Трамп, очевидно, починав ці ралі раніше, і частина підтримки Байдена, очевидно, переходить Камалі, але питання не лише в тому, за кого голосує виборець, питання в тому, в аспекті мобілізації, тобто, чи в конкретний день виборів буде виборець настільки змотивований, щоб піднятися з дивана і піти проголосувати? Так, пане Ярославе, я думаю, частина цих питань і частина якихось незрозумілих моментів, які досі залишаються під знаком питання, вони зникнуть або принаймні стануть зрозумілішими. Після дебатів уже у вересні, або навіть, можливо, серії дебатів, побачимо, як зрештою домовляться кандидати, тому будемо стежити за цим. Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Це був Ярослав Божко, політичний консультант та голова Центру політичних студій «Доктрина». Пані Людмило, повернімося до вас. Пропоную поговорити про третього кандидата. Уперше за тривалий час в списку в бюлетені буде і третій чоловік. Його звати Роберт Кеннеді-молодший. Він мало схожий на свого далекого предка президента. Ну, кількома словами, він вірить в НЛО і рептилоїдів, однак його називають ще політичні оглядачі спойлером, тобто що він витягує рейтинги того чи іншого кандидата. Розкажіть, кого він може витягти, у кого він може витягти відсотки рейтингу? І що представляє собою Роберт Кеннеді як кандидат у президенти? Ну, витягнути, як тут з вами погоджуюсь, він може, що у тих, тому що його заяви, вони такі неординарні щодо тої, партії. А враховуючи, що все-таки це він був, по-моєму, з демократичної, да, він партії був, якщо я не... По-моєму, Був, а потім залишив. Зараз... Да, він її потім залишив, але все одно він серед деяких виборців, йому закидає цю демократичну лінію демократичної партії. Але це дуже, розумієте, це дуже цікаво не скільки в тому, що він говорить, як він говорить, а цікаво, що цей третій кандидат, це того, чого не було вже в Америці. І от це те, що, про що говорить Маск, про що говорить той самий Тіль, да, з республіканської сторони, що потрібно якось переформатувати уже нарешті цю виборчу систему, тому що вона застаріла. Да? І от саме Кеннеді, от як дивлячись на цього третього кандидата, ти розумієш, що якась там трансформація, можливо, навіть буде потім після цих виборів. Звісно, що він не вплине на основні перегони, да, на він не стане президентом. Це ну, це ми вже розуміємо. Так? Ну, рейтинги це показують 4%. Так? З 4% вкрай складно. Оце цікаво. Оце 4%, і якщо вони 9%, ну, трохи збільшиться, да, можливо, то оце буде вже говорити про те, що може дозволити потім отетім третім таким силам говорити про трансформацію виборчої системи. Тому, можливо, саме оцей кандидат... Взагалі, було б дуже цікаво, щоб це була така конспірологія свого роду, да? Що саме він може потім призвести до трансформації виборчої системи. Да? Що це таке спеціально була зроблена ця кандидатура. Да? Вибрана кандидатура, і от вона набирає от уже 4%. Тому це дуже цікаво не в плані самого кандидата в президенти, так? А в плані оцей системи виборчої, він дуже цікавий, оцей третій кандидат. Тому я б його розглядала саме от з цієї сторони. А те, що він буде дещо забере, ну, буде якби спойлером, да? Я не думаю, що він буде спойлером чи одної, чи іншої, да? Буде він
саме буде от забирати потроху. І от що-то в мене є така впевненість, що це дійсно робиться для того, щоб потім запустити все-таки процес на подалі трансформації цієї виборчої системи в Америці. Тому що це вже говорять уже не одне, ну, на протязі 10 років вже точно йде в усіх політичних кругах про те, що це застаріла система, що вона не відображає на виборців самих американців. Ну, от, ми знаємо от попередні, да, вибори, які там були. Да, якби, не попередні, коли була господі, Трамп був і Трамп і так, Клінтон. Там був третій кандидат, да, соціаліст, Клінтон, який притягнув молодь. Але цьому кандидату він був старший, да, за Трампа на дуже-дуже багато. Да. І от коли була Клінтон, і всі розуміли, що от Клінтон вона там виграє, да? І це було показово, але виграв Трамп виборцям. Да? Отака виборча система. І от з тих пір навіть більше почали говорити про це, що треба щось робити з цією системою. Вона не може бути вже така заскорузла. Вона потребує іншого. Вона потребує більшої динаміки і відповідати уже іншій Америці. Тому що говорять, що Америка, от вона застряла в тому періоді, в середині 20-го століття, і отак вона йде. І Америці повинен новий ковток, нове повітря, щоб навіть вийти і, знаєте, навіть утримати оцю глобальну рамку глобаліста, да, їй потрібно щось нове. І оцей третій кандидат, от тут дуже цікаво, як, наскільки він зможе запустити саме оцю систему трансформації виборчу. Да, от я ж говорю, тому я б його більше розглядала в тому, а не тому, що він говорить, що він, якого він там буде відтягувати якісь голоси, тому що, в принципі, він не вплине на сильно на самі перегони. Отак, от між Гарріс і Трампом. Да? Тому, як кажуть, а ми чекаємо, звісно, 10 вересня. Це нам буде дуже цікаво. Ми побачити нову Гарріс, як вона себе буде представляти як президента Америки. Тому, я кажу, такі, знаєте, дуже цікаві американські вибори. Може, дійсно, саме ці вибори вони приведуть до цієї трансформації американського політику. Тому що ми знаємо, що проблеми в Демпартії є дуже великі. Проблеми в Республіканській партії дуже великі. Самі внутрі самих партій там йдуть дуже великі процеси, трансформації. І от ніяк ці процеси не можуть нормально запуститися. Вони такі тліючі. Можливо, нарешті саме цей виборчий цикл запустить ці нові процеси, нові трансформації, де приведе до нового розуміння уже, що таке політика американська. Тому що те, що ми було до цього, ми знаємо, що таке американська політика, і всі її знають. І на фоні цієї політики, коли так, постбіполярного періоду, да, за ці 30 років, всі вже дуже розуміють, який крок американці приймуть там в одному чи в іншому напрямку. А хочеться все-таки, щоб вони вже показали щось нове. Так? А щоб показати щось нове, повинна бути запущена, може, новий отой меседж «Пакс Америка». Да, свій мир по-американськи, але він якийсь повинен бути вже по-новому. І от, я кажу, цей виборчий цикл може це якраз і показати. І може наступний президент і ці партії, які трансформуються, покажуть уже нам усім, я кажу, нову політику по-американськи, новий мир по-американськи, новий Пакс Америка. Тому що без оцих меседжів, без нових смислів, ну, Америка не встоїть на глобальній рамці, а звужуватися до своєї внутрішньої рамки вона теж уже не зможе. Їй дуже складно, тому що ти вже привик бути на лідером глобального світу. Тому, я ж говорю, це дуже цікаві вибори, це переломні вибори. І вони саме в цей період у світі, коли йде така теж регіональна трансформація. І от чи витримає Америка цю регіональну трансформацію, багато в чому буде залежати від цих виборів. Пані Людмило, я пропоную з вами ще детальніше зосередитися на кандидатурах віце-президентів. Зараз ми побачили кандидата від Демократичної партії, і Тім Волс, на відміну від свого опонента із Республіканської партії Джей Ді Венса, виступає своєю політикою нібито за систематичну підтримку України, за допомогу Україні, судячи з його заяв і з його дій. Що Тім Волс, як можливий майбутній віце-президент Сполучених Штатів, означає, на вашу думку, для України?
Ну, враховуючи, що це все-таки демократична партія, це глобалісти, і вони будуть далі вести цю політику. Я тільки що сказала, що для них це зараз дуже важливо буде, якщо вони виграють вибори, да, втримати цю глобальну повістку, да, втримати цю першість, якось протистояти Китаю, щось нарешті вже зробити з Росією, да, щоб не розхитувати надалі євроазіатський цей напрямок. Тому його позиція, я думаю, буде та, яку він заявив, це підтримка Україні. І тут ми не побачимо таких негативних наслідків, я не думаю, що буде для України. На це буде стабільна позиція підтримки України. Але якщо вони дійсно переформатують свою глобальну повістку, можуть це бути більш навіть такі, ми можемо навіть чекати від нього позицію більш чіткої вже американської позиції, чим та, що була до цього. Чим ту, що ми бачимо зараз. Да? Вона є, але вона недостатня, щоб, напустимо, Україні завтра завершити цей цю війну. Тому дуже складно... Зараз дуже складно спрогнозувати. Так, ми бачили від нього меседжі підтримки України. Але як це буде надалі? Да? Як вони втримають цю глобальну повістку? Тут буде залежати від цієї пари іменно Гарріс і Волс. Волс – людина виважена. Він ніколи не працював на міжнародну рамку. Да? Він працював більше навіть в комітет, у нього більш по внутрішній рамці був. І тим більше, що він губернатор. Губернатор – це який займає питаннями свого регіону. І тому тут буде дуже цікаво, як він буде працювати на міжнародну рамку, тому що це для нього буде новий досвід. Але я не думаю, що це буде щось негативне для України. Я впевнена в тому, що так як це демократична партія, вони будуть відстоювати свою глобальну повістку, свою глобальну позицію, і це буде підтримка України, і вона буде продовжуватися. Навіть думаю, що, скоріше за все, що це навіть буде більш така підтримка, може, навіть більш розширена. Пані Людмило, а як ви взагалі оцінюєте, яке місце України або питання України в американській передвиборній кампанії? Вона, Україна, і ми стоїмо на 105-му місці, чи як і під час виборів до Конгресу були серед головних тем подій в Україні? Ми повинні розуміти, що все-таки виборці, американські виборці – це виборці, які орієнтовані на внутрішню політику. Тому дійсно, що процентів 80, так, буде на внутрішню політику, це всього, це штаби над цим працюють, це їхня, як говорю, буде така політика виборча. Але 20% це буде на зовнішню рамку, тому що зовнішня рамка, вона, звісно, вона відіграє дуже багато для американців, особливо на для Демпартії. Тому що, я ж кажу, вони ще раз, вони глобалісти. Україна, вона не буде на 150-му місці, ні. Вона буде завжди на 100-му місці, якому ми це бачили по дебатам, які були Трамп-Байден. Тому я думаю, що ця повістка, вона буде постійно підніматися, і на ній будуть штаби дуже-дуже, як говориться, використовувати це питання. Тому вона не буде на 150-му, вона буде на одному з перших місць. Звісно, у нас є питання Близького Сходу, але ми повинні розуміти, американці це дуже добре розуміють, що питання України – це таке... глобальне питання в часі. Тому що якщо, і вони вірно заявляють, да, що якщо демократичний світ, він зараз вже стоїть на такій межі. Да, і якщо цю межу перейдуть авторитарні, да, автократичні режими, да, як Росія, Китай, да, от, і Україна, не дай Боже, як говориться, програє, хоча ми думаємо, що цього не станеться, то, звісно, про що можна тоді говорити, про якого глобального гравця, як Америку. І вони це дуже добре розуміють. Тому це питання завжди у них буде стояти на одному з перших місць за їхнім, звісно, внутрішніми американськими питаннями, це у них економічні питання, питання міграції, інше. А іменно по глобальні, на зовнішні рамки, Україна це буде одне з перших питань, якщо не перше питання. Тому що на ній зав'язано дуже багато вузлів оцьої, будемо так казати, архітектури світової безпеки, де цю безпеку лідером забезпечує Америка. І от якщо вона цю безпеку, не дай Боже, не забезпечить зараз, да, то
про ця конструкція, вона розвалиться. І де буде місце Америки в цій конструкції, вже Америка не зможе вирішувати. І вони це розуміють. Тому, ще раз повторюся, питання України буде одним із перших питань завжди на зовнішню рамку. І під час виборів ми це ще не один раз побачимо, і побачимо різні заяви. І це будуть різні заяви штабів, і ще не одну заяву Венса ми побачимо, і заяву Трампа. З тих заяв, де він говорив про Росію, але я думаю, що його заяви дещо зміняться, так як йому вже на сьогодні йому радять трохи змінити свою позицію щодо радикальних таких заяв, по що завтра він завершить війну, або сяде він за стіл перемоги, там або він щось заставить Путіна зробити. Так, того, що якщо потім нічого він не заставить, якщо він виграє вибори, то також ми повертаємося до глобальної рамки, де ж цей тоді глобальний лідер. Як же він міг, не може, що ж він за лідер, якщо він не може заставити Росію відповідати за свої дії. Тому, ще раз повторюся, питання України буде одним із перших питань на зовнішню рамку. І під час виборів це буде теж одне із перших питань. І на дебатах 10-го ми теж будемо його чути як одне з провідних питань, яке буде проходити теж червоною лінією, як це було на тих дебатах, які були Байден-Трамп. І отут ми вже побачимо, яка буде, чи будуть ті самі заяви Трампа, чи вони будуть уже інші. Я щось прогнозую, що дещо вони будуть інші. Щодо ставлення до України, керівник Офісу президента України Андрій Єрмак у інтерв'ю нашим колегам із «Європейської правди» нещодавно сказав про те, що, на його думку, якщо Дональд Трамп переможе на виборах у Сполучених Штатах, це не вплине на подальшу підтримку України, тобто він продовжить її забезпечувати. Ми досі остаточно не знаємо достеменно, яка позиція у обох кандидатів щодо України. Вони її поки що не декларували ось так офіційно. Чи бачите ви в цьому загрозу, чи навіть у разі, якщо у Білому домі зміниться риторика і зміниться позиція щодо допомоги Україні, то інші американські інституції, вони зможуть це збалансувати? Ну, враховуючи, що я думаю, що ми цю позицію вже побачимо 10 вересня, то ще раз повторюся, це питання буде підняте на цих дебатах. Да? І ми вже можемо навіть деякі вже висновки робити, що було сказано, да? І які подальші можливі бути стратегії. А відносно того, що якщо виграє Трамп, розумієте, ми маємо минулий досвід, так? Було багато заяв, але коли прийшло до справи, то були зовсім і то була і підтримка, і багато чого було досі таке несподіваного для Росії. Тут також вже на сьогодні навіть прогнозують і інститути, і аналітичні центри, що в Америці все-таки ще доволі сильні інститути, які зможуть дещо збалансувати позицію президента Трампа, який буде мати, ну, можливо, які-то інші погляди. Да? Але ці інститути, вони його збалансують. Тому що, я ж кажу, ще раз повинна розуміти, і Трамп це одне діло, він зараз заявляє, багато таких меседжів для внутрішнього виборця. Але коли ти стаєш президентом, коли ти не просто стаєш президентом якоїсь країни, ти стаєш президентом Америки, ти стаєш президентом глобального лідера, то в тебе уже не інша позиція, ти вже по-іншому говориш, і ти не можеш себе навіть вести в якусь іншу риторику, тому що за тобою вже не просто дивляться самі ж уже американці, так? Але на тебе дивиться весь світ, на тебе дивляться європейські країни, як, допустимо, Альянс, як йому себе вести, як вести Європі щодо Трампа. Уже вони на сьогодні навіть ведуть уже такі консультації, що якщо він переможе, як їм реагувати на його деякі випади, які можуть бути. І зараз ідуть перемовини з інституціями американськими, як урівноважити ці позиції, якщо вони, можливо, стануться. Тобто зараз уже все відпрацьовуються різні такі механізми. Тому я ще раз повторюся, що я сподіваюся все-таки, що інститути вони все-таки достатньо сильні в Америці, щоб вести таку збалансовану політику подальшу, навіть, я говорю, якщо виграє Трамп.
Я спробую повернутися до початку нашої розмови. От ми заявили, точніше не ми заявили, а американська соціологія заявила, що рейтинг кандидатки в президенти Камали Гарріс зріс на 5%, ну точніше вона на 5% випереджає Дональда Трампа. Як ви це пояснюєте? Чому в неї зріс рейтинг? Це раціональне зростання чи емоційне? Що американці побачили нового кандидата і поки прихильніші до неї? Да, ну там якщо я не помиляюся, то це рейтинг серед, по-моєму, декількох там штатів. А якщо взяти загальнонаціональне опитування останнє, то там у них щось до 10%, там трошки більший розрив. Розумієте, це може бути, ну як говорить, да, дійсно, це свого роду поки емоційно, да? Емоційне таке рішення виборця. Тому що дійсно нова людина, новий політик, але все-таки це так. А от подалі, чи утримує вона от оцю емоцію, да? Підтримувати цього американця, оцю емоційність його, то буде, ну, якось це побачимо, як воно буде через декілька тижнів. Так? Тому що дійсно прогнозують, що це емоційний такий скачок, да, всплеск, що потім все-таки буде більш стабілізуватися цей рейтинг. Ну, якось на таку, як було у Байдена і Трампа, да, ноздрю вони йшли. Тому тут, в принципі, я ж говорю, я схиляюсь до того, що це більш емоційно, і про це і говорять і аналітичні центри, і політтехнологи, що це такий емоційний всплеск виборця. А от подалі, то це дійсно вже буде, чим ближче будемо до виборів, то ми будемо бачити, чи вдасться утримати її цю емоцію. Навіть я вже не ближче до виборів, а ось уже ми побачимо цю емоцію саме після 10 вересня. Да? Тому що оця емоція, вона ще буде йти до 10 вересня. Ми будемо бачити, що дійсно вона може утримуватися, цей рейтинг 5-7% він може бути. А от потім, чи він стабілізується, більш вирівнюється, да? Чи потім, чи може навпаки піти більший всплеск, то це вже коли виборець побачить, що таке Камала Харріс на дебатах, як вона вміє тримати удар від такого політика, як Трамп, да? І які меседжі вона донесе до не тільки до американця, от як вона до нього донесе, це от ми будемо, то цей рейтинг вже буде дуже цікавий після 10-го. Ну так, почекаємо. Ну і загалом 10 вересня – це вкрай важлива дата, оскільки потім уже так буде річниця цієї трагедії, що кандидати мають бути ще й і стриманими. Вересня, да. Так, під час цього. Пані Людмило, дякую вам за участь у нашому ефірі. Це була Людмила Покровщук, доктор філософії, експерт із внутрішніх та зовнішніх політик. А ми із тем глобальних, із Сполучених Штатів, повертаємося зараз до України і розкажемо про таку собі дію для військових. Як зараз наші захисники позбуваються необхідності цієї паперової роботи і зайвої бюрократії у армії, про це йтиметься далі. Цифра проти паперів. В Україні запустили додаток для військових «Армія Плюс». Він має звільнити військових від марудної зайвої роботи і перевести в електронну форму значну кількість функцій, пов'язаних із організацією військової служби. Перша, що вже працює у застосунку, 11 найпопулярніших електронних рапортів. Електронні документи мають повну юридичну силу. Окрім того, там є ще й унікальний ID-номер військового, завдяки якому той може надіслати рапорти на підпис за декілька хвилин. Згодом цифрова платформа розширюватиме функціонал. Окрім документообігу, будуть додані курси та навчальні програми, послуги з соціальної та медичної підтримки, кредити для військових та тощо. Крім того, у застосунку будуть і опитування, які допоможуть державі дізнаватися думку військових із різних питань. З нами Дарина Кравчук, адвокат. Пані Дарино, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю. Розкажіть, ви як ставитеся до появи таких новин, коли в додаток переходить документообіг? Ви як правник з підозрою чи вітаєте ось такі кроки? Ви знаєте, оскільки у нас в Україні вже є надзвичайно позитивний досвід з дією, а також, наприклад, як адвокат можу сказати, з електронним судочинством, з документообігом, то я ставлюся, звичайно, позитивно. Тому що ми бачимо сьогодні, що на плечі військових лягає надзвичайно великий об'єм
бумажної рутинної роботи, ті ж самі рапорти, розгляди, подання цих рапортів, очікування відповіді, наступні процедури. Тобто це все займає надзвичайно багато часу і так само складає досить великий відсоток робочого часу кожного військового. Я сьогодні, оцінюючи ті інновації, які вводяться, тобто цей додаток «Армія плюс», можу сказати, що, звичайно, це вселяє надію і, звичайно, це мало би зменшити дуже значний обсяг такої бюрократичної, рутинної бумажної роботи. Тобто це надзвичайно позитивна історія. Навіть якщо ми дивимося по цих рапортах, так як це перше, що вводиться, перше, що ініціюється і запускається в рамках роботи цього додатку, ми бачимо, що говориться про те, що цей рапорт буде розглядатися протягом 3 днів. Тобто особа вибирає вид рапорту, який вона хоче подати, подає його до свого безпосереднього керівництва, і керівництво протягом 3 днів розглядає цей рапорт і або погоджує його, або відмовляє. І особа отримує в цей додаток, заявник такого рапорту, отримує відповідь або позитивну з прийняттям такого рапорту, з задоволенням його, або відмову з поясненням, чому в такому рапорті відмовлено. І це я вважаю надзвичайно позитивно. Також потрібно розуміти про те, що, як уже було зазначено вами, перше, що відбувається, це запускається такий унікальний номер кожного військового, і ми тут повинні розуміти, і ми тут віримо і покладаємося на нашу державу в тому сенсі, що персональні дані таких осіб будуть належним чином захищено, тому що це все-таки досить велике питання в контексті всіх тих переваг, які ми отримуємо з впровадженням цього додатку. Пані Дарино, я правильно розумію, що цей застосунок, він поки що не є обов'язковим до встановлення, тобто поки що це рішення приймають самі військовослужбовці, чи користуватися ним, чи ні? Стосовно обов'язку не можу зазначити, тому що, ви знаєте, я дуже хотіла ознайомитися більше з юридичними документами про цей додаток, і, на жаль, я їх не знайшла, тобто я можу допустити те, що такі документи, і вони є все-таки з конфіденційними, з не відкриті для загального доступу, але на сьогодні так, ми не бачимо якогось інформації загальнодоступної, знову ж таки, про обов'язок усім встановлювати цей додаток. Тобто наразі особа може його встановити, і ви знаєте, мені здається, що тут з огляду на суть, на значення цього додатку, в таких осіб, в таких військовослужбовців може бути інтерес до встановлення цього додатку, тому що кожен зацікавлений в тому, щоб швидко, якісно, вчасно отримувати відповідні певні можливості, отримувати відповіді на свої рапорти, можливість заявити такий рапорт. Я бачила на практиці, коли люди, військовослужбовці, готували якісь рапорти, і в них була можливість подати цей рапорт. Тобто вони готували і тільки один раз в тиждень там передати цей рапорт, надіслати його і так далі. Тому мені здається, що тут це не якийсь такий, знаєте, імперативний обов'язок, який може обмежити якимось чином певні права військовослужбовців. Мені здається, що це навпаки досить таке позитивне нововведення, в якому будуть зацікавлені в першу чергу такі військовослужбовці. Тому у всякому випадку спостерігаємо, як це буде працювати, дивимося на практичне впровадження і вже потім зможемо більш детально проаналізувати переваги та недоліки від такого впровадження. Але все ж таки, якщо використання цього додатка «Армія плюс», воно залишається добровільним, тобто частина військовослужбовців, частина військових частин може продовжувати далі вести і паперовий документообіг, а частина може користуватися і повністю перейти на цифровий документообіг. Чи бачите ви якісь проблеми і загрози, труднощі через таку от систему, коли все може бути 50 на 50? Ви знаєте, я думаю, що це питання не на такому диспозитивному регулюванні, коли цей додаток буде, його можливості будуть розширені, тобто буде йтися не тільки про рапорти, але й про інші складові цих можливостей, які зараз оголошуються і говориться про те, що цей додаток буде дуже багато мати функціоналу і буде вирішувати досить багато практичних проблем. Мені здається, що все-таки в кінцевому результаті, якщо це буде давати позитивні такі проміжні результати, то ми дійдемо до того, що все-таки
буде в великій мірі така бюрократична, документальна, паперова робота переведена в це цифрове значення. Але знову ж таки, ми повинні розуміти, що це мені подобається, як це відбувається зараз, в тому сенсі, що впроваджується і далі ми рухаємось маленькими кроками. Тобто спочатку, наприклад, от можливість по цих рапортах. Потім буде уже відповідно з якоїсь також і технічної складової оцінюватися потенційні можливості подальшого розширення функціоналу в цьому додатку. Тобто ми не можемо зараз, знаєте, це не робота одного дня, щоб сказати, що от з завтрашнього дня повністю всі ми переходимо на цифрове впровадження і так далі. Це неправильно і це не працює. Це такі крок за кроком, маленькими такими, скажімо так, маленькими досягненнями ми рухаємося до того, щоб перевести всю роботу з паперової в цифрову. Так само на прикладах, які ми бачимо із Дією, і знову ж таки, наприклад, з електронними судами, коли в нас є можливість подавати документи. Це все впроваджувалося потихеньку, крок за кроком. І тоді воно дає дійсно якісні і гарні результати. Тут, я думаю, доречно провести паралелі ще із мобільним банкінгом. Оскільки українці, є такі українці, наприклад, я, які зовсім не бувають у банках, навіщо туди ходити, якщо все є зосереджено у мобільному телефоні? Я вже не згадаю, коли в останнє була. Так. І плюс цю послугу надають всі українці, ну здебільшого всі, майже всі українські банки, особливо нікого і рекламувати не потрібно. Однак, варто знову зосередитися на ризиках. Ви один ризик згадували під час розмови із Ясою. Це був ризик того, що захисту персональних даних. Це дуже важливо, особливо в час, коли триває в Україні війна. А які ще є ризики при переході от з паперу на електронні носії? Ну, зокрема, у нас блекаути. Був такий час, і, можливо, і знову вони до нас повернуться. Ви знаєте, хочеться сказати про те, що про ризики можна вже буде говорити, коли ми побачимо перші такі, ну, коли пройде певний час і цей додаток попрацює. Зараз ми можемо тільки догадуватися, будуть ці ризики чи не будуть. Я не хочу робити якісь негативні прогнози. Це швидше, не знаєте, не оголошення якихось ризиків, а зауваження про те, що, наприклад, питання захисту даних персональних – це дуже-дуже важливо. Особливо, коли ми говоримо про військовослужбовців. Ми повинні максимально до скажімо так, поставити собі цілі, щоб ці персональні дані не мали ніякого ризику. І те, про що сьогодні говорять наші державні службовці, про що говорить наша влада, вони, власне, воно заспокоює і кажуть про те, що рівень захисту таких персональних даних найвищий. Інші ризики, які можна озвучити, звичайно, що це і можливість якихось технічних збоїв, і можливість інших там технічних атак, і так далі, і так далі, і так далі. Знаєте, інколи ризики неможливо вгадати всі, тому що ризик – це якраз про те, що інколи ти не можеш передбачити, але потім змушений якось швидко і активно діяти. Але все ж таки, мені здається, що переваг значно більше, ніж ризик на сьогодні. Один важливий момент – це не тільки пришвидшення процедури чи там зниження бюрократизму якогось в цих процесах, але це також і те, що зникає певна особистісна складова, тобто якась корупційна складова все-таки значно менша. І ми повинні говорити про те, що таких переваг дійсно є дуже-дуже багато в переведенні цих питань на цифрову платформу. Проте, знову ж таки, я не готова зараз сказати і дати вичерпний перелік усім потенційним ризикам чи перевагам, тому що для кожного нового застосунку, для кожного нового якогось процесу, для кожного нового регулювання потрібно трішки часу, щоб подивитися, як це працює, які виникають проблеми, які виникають переваги, і вже, відповідно, після того коригувати ці процедурні моменти. І ще один важливий момент для вас, до вас, як до правниці. Мене цікавить, чи потрібно нам у нашому законодавстві додатково легітимізувати такі поняття, як електронний рапорт, цифровий журнал військовослужбовця, ID військовослужбовця. Ось потрібно нам також додатково вносити якісь у юридичній площині зміни у наше законодавство? Чи у нас уже закони зараз це регулюють?
Звичайно, обов'язково потрібно, скажімо так, підлаштовувати нормативно-правову базу, так, і відповідно удосконалювати наші нормативно-правові акти до тих викликів і до тих змін, з якими ми стикаємося сьогодні. Проте я хочу сказати, що, звичайно, якщо ми говоримо, наприклад, про цей застосунок «Армія Плюс», то він регулюється певними постановами Кабінету міністрів України і в подальшому, звичайно, може потягнути за собою створення додаткових підзаконних нормативно-правових актів і внесення змін в нормативно-правові акти. Тому що, якщо ми розуміємо, що в нас впроваджуються певні інструменти, такі як, наприклад, електронний рапорт, відповідь на електронний рапорт, відмова в такому зверненні військовослужбовця, то, звичайно, кожен цей крок, кожна ця процедура повинна бути врегульована нормативно-правовими актами для того, щоб особа була захищена, для того, щоб була певна законодавчо встановлена процедура і особа розуміла, а що, якщо якийсь збій, а що, якщо дані її врегульовані, ну, підтягнулися, або якісь, знаєте, є зміни і щось зроблено все-таки неправильно, є якісь помилки в таких даних. А що, якщо цей рапорт не надійшов, або надійшов якось запізненням, або надійшов не туди і так далі. Тобто, звичайно, кожен цей момент має бути врегульований, і я впевнена, що це буде зроблено, тому що без цього ми не зможемо далі ефективно використовувати ті впровадження, про які сьогодні йдеться. Я ось глянув на досвід інших країн і інших військ, чи вони впроваджували щось схоже. Ну, схоже, що ні, що Україна у цьому на першому місці, що ми запроваджуємо ці новинки. А як би ви пояснили, о чому така потреба виникла саме у нас цифровізувати і запроваджувати, ну, ось цей самий документообіг і подача цих рапортів через додатки для мобільних телефонів? Ви знаєте, я хочу ще зараз перед тим, як відповісти на основне питання, хочу прокоментувати коротко досвід іноземних країн, інших країн. Це питання стосується не тільки обліку там якихось військових питань, так, а це стосується взагалі цифрових можливостей, з якими сьогодні Україна, я вважаю, займає перші лідерські позиції у світі. Тому що коли я спілкуюся з колегами, з правниками, з адвокатами з інших країн, дуже мало представників є інших країн, які готові похвалитися такими ж здобутками, як ми, на кшталт, наприклад, сервісів, які нам надає Дія, або на кшталт правових сервісів, які нам надає електронний суд на сьогодні і так далі. Тому це дійсно наше досягнення, яким ми повинні пишатися, і які я бачу, що переймають уже від нас інші країни. Це настільки приємно, коли я показувала своїм колегам, адвокатам з Німеччини, до прикладу, як в нас можна замовити довідку в Дії і отримати її через 5 хвилин, або ті ж самі онлайн-банкінги, про які ви згадували сьогодні. Це не настільки поширені сервіси в усьому світі, як нам може здаватися. Тому ми тут дійсно займаємо таку лідерську позицію, маємо першість, і це безпосередньо є підстава для нашої української гордості. Стосовно того, чому виникає така необхідність, чим це зумовлено, я можу сказати, знаєте, що завжди якісь такі речі, вони впроваджуються через підвищений попит, через наявність певного питання, яке потрібно вирішити, через наявність певної проблеми. І тут ми всі розуміємо, що зараз дуже велика кількість військовослужбовців в Україні стикається з щоденними такими, я не хочу сказати, що це якісь побутові питання, але це дійсно досить таки нагальні питання, які виникають в кожного. Ми бачимо, що тільки так ви називали 11 видів рапортів на сьогодні запускається через цей додаток. Тобто можна уявити, яка кількість військовослужбовців стикається з питаннями, написати цей рапорт, зібрати необхідні документи, які є додатками для цього рапорту, знайти можливість його передати, надіслати, якщо така особа десь, наприклад, перебуває там на першій лінії фронту і в неї є необхідність подати якийсь рапорт, це не завжди може бути зручно і це не завжди взагалі може бути така нагода, така можливість. Потім ці документи передаються до відповідного керівництва військової частини і вони розглядаються в паперовому вигляді, готується відповідь в паперовому вигляді, відправляється ця відповідь назад, особа знайомиться і відповідно уже
далі відбуваються якісь процеси. Тобто така потреба, така необхідність обумовлена виключно наявністю проблеми на сьогодні, наявністю такого попиту, наявністю такого запиту. І я вважаю, що це досить таки своєчасний, що це досить таки правильний крок впровадження таких цифрових інструментів, які мають полегшити життя наших військових в сенсі оцього документу обігу і вирішення таких правових, скажімо так, питань. Про котру ви згадували, країни Балтії в 2023 році страшенно зацікавилися цим українським додатком і українським досвідом, оскільки справді такого не бачили, це справді дуже зручно. Пані Дарино, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це була Дарина Кравчук, адвокатка. А далі ми поговоримо про ще одну ініціативу президента. Він зараз пропонує запровадити інститут множинного громадянства. Що це таке? Чи зможуть українці мати по кілька паспортів? Будемо розбиратися далі. Президент Зеленський зареєстрував законопроект щодо множинного громадянства. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. У документі визначаються допустимі випадки множинного громадянства, а також особливості набуття та поновлення громадянства України для деяких категорій іноземців у спрощеному порядку. Зокрема, Зеленський пропонує дозволити множинність громадянства у таких випадках: набуття дитиною громадянства України та іншої держави за народженням, набуття громадянином України іншого громадянства через шлюб з іноземцем, автоматичне набуття іншого громадянства громадянином України через законодавство іншої держави без отримання підтверджувального документа, набуття громадянином України громадянства держав, громадяни яких отримують українське громадянство у спрощеному порядку. Водночас така можливість не надається особам, що мають громадянство РФ. Множинне громадянство – це правовий статус, який дозволяє особі одночасно бути громадянином кількох держав. Відповідно, на неї поширюються громадянські права та обов'язки, проживання, працевлаштування, медичні послуги, пенсії тощо. Підстави до набуття ще одного громадянства мають бути різними. Факт народження на території певної країни, національна або етнічна належність, одруження чи інші родинні зв'язки, участь у економічній діяльності чи інвестиціях. Наразі множинне громадянство є легальним у понад 60 країнах світу, зокрема у США, Канаді, Великій Британії та більшості країн Євросоюзу. Є й країни, де ще один паспорт автоматично означає позбавлення громадянства. Наприклад, Австрія, Японія чи Індія. Також щодо осіб із кількома громадянствами можуть бути запроваджені обмеження. Наприклад, їх не беруть працювати на державні служби, служити у війську чи в поліції. Розбиратися із темою множинного громадянства сьогодні будемо разом із Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад. Вітання вам, пане Вітаю, Олексію. Вітаю, друзі, радий бачити. Навзаєм. Отже, множинне громадянство. Ви, як українець, що почуваєте з цього приводу? Ви за чи проти? Які дійсно позитивні аспекти в цьому ви бачите? А де проглядаються для вас ризики? Це, направду, дуже сучасна ініціатива від нашого президента, про яка вже давно дискутується. В тому числі, навіть президент говорив про це під час своєї передвиборчої кампанії. Тому ми, в тому числі, можемо сприймати це як часткове і виконання його, там, скажімо, політичної програми. Але все притормозили ці процеси в зв'язку з повномасштабним нападом Російської Федерації. І отут ми почнемо, мабуть, з того, що ви запитали запитання відносно ризиків. Ризики, якщо б, припустимо, ми пішли по сучасним тенденціям світовим, тому що, я нагадаю, 75% країн на планеті Земля, вони визнають множинне громадянство. Тому і це розвинені, успішні країни. Так, звичайно, це абсолютно нормальний, глобальний, якщо хочете, тренд. Але в нього є мінуси наступного характеру, що спокійно можна виїхати людиною з декількома паспортами. Питання не в тому, що там може бути ще один. Може бути скільки завгодно тих паспортів за межі території України і все. І тоді б наша мобілізація була б, направду, під великим питанням. Тому я б сказав навіть, що враховуючи безпекову ситуацію, загрози з боку Російської Федерації і не запровадження раніше
множинного громадянства, це було досить виправдано. А тепер, коли вже для всіх стає абсолютно очевидно, що Україна відірвалася від зони геополітичного впливу Російської Федерації, після посилення нашої суб'єктності в світі, після того, що ми вже, якісь події на Курщині в тому числі відбуваються, стає очевидно, що багато наших громадян все ж таки виїхали поза межі території України на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і направду до завершення війни вони не збираються повертатись. І от те, що вони асимілюються в суспільстві, безпосередньо в багатьох випадках пов'язано з тим, що вони там отримують ще один паспорт. Або вже вони десь собі мали паспорт, там, припустимо, чи Румунії, чи Польщі, десь в сейфі, і по ньому відносно також виїхали. Направду, якщо ми залишимось в межах цього нашого чинного законодавства, коли ми не визнаємо паспорт іншої країни, якщо держава, точніше, взнає, що є в людини ще один паспорт, по закону має позбавити з громадянства України. Для нас це зараз абсолютно невигідна історія, тому що якщо йти в межах цієї парадигми, ми просто остаточно втратимо величезну кількість людей, які виїхали за межі території України з безпекової мотивації, і ми вже, направду, мабуть, втратимо на 100% шанс коли-небудь, навіть після завершення війни, їх повернути. Запровадження множинного громадянства дає нам цю можливість визнати громадянство іншої держави і дати можливість цим громадянам, здебільшого, я глибоко переконаний, все ж таки, коли завершиться гаряча фаза війни, робити серйозні ефективні зусилля для того, щоб цих людей повертати. Тому що нам потрібна кваліфікована робоча сила, в нас зараз є серйозний дефіцит цієї робочої сили, а за кордоном зараз працює дуже багато наших кваліфікованих, ерудованих і вже, до речі, що важливо, інтегрованих в західне суспільство українців, і для швидкого стрибка технологічного, скажімо, післявоєнного долучення саме цієї категорії українців буде надзвичайно виправдано. Тому, резюмуючи, звичайно, я підтримую цю ініціативу президента. Я от продовжу, ясен коментар щодо ризиків. Дивіться, мати паспорт іншої країни – це не просто мати паспорт іншої країни, це виголосити клятву на вірність цієї країни, передусім, як отримувати. От як бути із цим? Або і прийняти всі обов'язки цієї країни, не тільки права. Як нам знаходити спільну мову з українцями, наприклад, які виголосили клятву на вірність іншої країни, в якій захищати, здебільшого всі таки мають, захищати, боронити, бути відданим, віддавати усі сили і так далі. Направду, воно, дивіться, в кожній країні рівень регулювання цього питання різний. В когось він кращий, в когось він гірший, в когось він взагалі, в принципі, не регулюється. От, до речі, різниця між подвійним та множинним громадянством, вона ж також існує. Якраз подвійне – це про визнання двома країнами те, що людина має два паспорти. І, до речі, зараз, скажімо, це дуже ускладнено, тому що це додаткові міжнародні двосторонні договори між країнами. Більшість йде по шляху такого меншого супротиву, це множинне громадянство, коли кожна країна, яка дала паспорт конкретній людині, вважає, що це її громадянин. А от уже як, скажімо, людина буде використовувати ці права, це вже, знову ж таки, повертаючись до початку вашого запитання, залежить, наскільки відрегульоване це питання в кожній країні, паспорт якої має відповідний громадянин. Зазвичай, повноту прав і обов'язків має людина, в якій постійно проживає, країна, в якій постійно проживає людина. Тобто, давайте гіпотетично, наприклад, якщо людина має паспорт України і Польщі і зараз перебуває в Польщі за паспортом громадянина Польщі, то він, перш за все, звичайно, має права і обов'язки держава
Польща. А коли він приїздить до України і перетинає кордон, припустимо, за українським паспортом як громадянин України, то він починає знову ж таки зміну цієї історії, і він більше має прав та обов'язки відносно України. Але це дуже динамічна, дуже гнучка історія, і яка дозволяє людині розширяти сфери свого бізнесу, свого спілкування. І в тому числі це також важливий безпековий фактор, який дозволяє, це розповсюджено, до речі, по всьому світу, особливо в тих країнах, які показують деяку нестабільність внутрішню. Скажімо, коли людина має паспорт ще одної держави, вона просто може переїхати в ту державу без особливо митних проблем по паспорту іншої держави, тим самим убезпечити себе та свою родину від безпекових факторів і безпекових ризиків. Тому, направду, скажімо, ви абсолютно праві. Як є велика кількість плюсів в цій історії, так є і певні мінуси, скажімо, перш за все, пов'язані з захистом країни, паспорт якої має людина. Виходить цікаво, що правами людина може користуватися з обох країн, а вже щодо обов'язків дещо регулювати, який паспорт зараз дістати із кишені, скажімо так. Тому я думаю, що тут потрібно буде ще додатково допрацьовувати це законодавство. Да, до речі, ще одне, в чому, скажімо, держава себе страхує від людей з декількома паспортами. Це в багатьох країн, де запроваджене множинне громадянство, стосовно те, що ця людина має певні... тому що вона не приховує, що в неї є ці паспорти. Це важливо, тому що зараз в Україні це заборонено. Люди, це навіть які мають ці паспорти, вони приховують, тому що вони втратять, як я вже казав, паспорт України. В даному випадку, коли множинне громадянство, люди цього не приховують. Але разом з тим вони отримують обтяження від держави, що зазвичай вони не можуть балотувати, займати державні посади, бути прокурорами, бути поліцейськими, бути суддями. Тобто вони обмінюють таку певну можливість швидкого пересування між країнами, ведення широкого бізнесу між двома або більше навіть країнами, на те, що вони відмовляються від публічної кар'єри в тих державах, де вони мають відповідні паспорти. Я, до речі, пересторог щодо дітей ніяких не бачу. Наприклад, як практика Сполучених Штатів Америки. Коли діти народжуються на території Сполучених Штатів Америки, вони отримують громадянство Сполучених Штатів Америки. Коли це є українці, це є маленькі діти, чому ні, якщо вони мають німецький паспорт, їхні батьки. Це те, що я вже зазначав. Це важливо для... Що в кожній країні відрегульовано це питання абсолютно по-різному. І якщо Сполучені Штати дозволяють таку опцію, то інші країни, відповідно, десь її частково блокують. Тому це потрібно. Кожна людина, яка приймає для себе рішення отримати другий чи третій паспорт, як Коломойський, пам'ятаєте? Що ми тут анекдот. Не подвійне громадянство, потрійне, тому це можливо. Да? Це, звісно, анекдот в чистому вигляді. Так. Коломойський, який, до речі, зараз сидить в СІЗО, що не лишньо нагадати нашим глядачам, він був такий майстер жарту. Але, повертаючись до не жартів, то, звичайно, людина має для себе свідомо приймати рішення, коли вона дійсно хоче отримати паспорт іншої держави, окрім України, або одної, або двох. Коли вже буде прийнятий відповідний цей закон, звичайно, коли це буде максимально на законних підставах, то він має вивчати і законодавство тієї держави, чий паспорт вона хоче отримати. Тому що, деякі негативні несподіванки вона може тут отримати. До речі, в тому числі і в податковому сенсі. Тому що мало того, що відносно тієї ж мобілізації не завжди ці питання відрегульовані, але іноді ці питання так відрегульовані, що людина по законодавству України, паспорти, яких вона має, має мобілізаційні обов'язки і до першої, і до другої країни. Розумієте? Тому, направду, в міжнародному праві воно ще не кристалізовано і дуже багато таких колізійних моментів і по податковій складовій, і по мобілізаційній складовій. Та навіть медичне страхування, також потрібно внески сплачувати тоді і там. Словом, ще треба допрацьовувати. Давайте зараз долучимо Ігоря Челенка, голову Центру аналізу та стратегії. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір, вітаю вас. Пане Ігорю, вже зачепили тему українських біженців в контексті множинного громадянства. Як ви вважаєте, чи може ось цей інститут множинного громадянства, можливість отримати зараз паспорт, якщо людина проживає у Європі, отримати паспорт європейської країни і зберегти при цьому свій український паспорт? Чи зможе це вплинути позитивно на збереження контакту українських біженців із державою, а держави із українськими біженцями, і водночас з часом вплинути на те, що їх тут чекають і вони могли б повернутися? Ну, насправді, отримати громадянство чи підданство іншої держави – це ще такий квест, знаєте, непростий. Це багато-багаторічна робота. І здебільшого, якщо люди і дивляться для того, щоб зачепитись безпосередньо в тій чи іншій європейській країні, а вони більше обирають шлях спочатку, ну, хоча б посвідку на постійне місце проживання. А вже потім, якщо дозволяє там законодавство, вже йдуть на інші етапи. Тут, я думаю, більше все-таки робиться наголос на автоматичному наданні українського громадянства для дітей наших українських громадян, які ну, внаслідок війни все-таки виїхали і бачать можливість далі будувати життя в іншій країні. От, власне, нам от треба зберегти оцей контакт із не лише теперішніми поколіннями, але і з наступними. І саме, я думаю, на цьому, власне, є наголос у новому законопроєкті президента. Це є фактично впровадженням з концепту наш 65 мільйонів. Ну, знову ж таки, ми теж маємо розуміти, що не дивлячись на можливості надання там українського громадянства там для низки там категорій людей, все рівно принцип єдиного громадянства на території України зберігається в будь-якому разі. Скільки б ви не мали громадянств або підданств у відносинах з Україною на території України, ви виключно будете розцінені саме як громадянин України. Неважливо, чи ви є там громадянином Сполучених Штатів, чи підданим Великобританії. Ні. Україна буде чітко і далі провадити політику єдиного громадянства, прописана в 4-й статті української конституції. Але, звичайно, цей законопроект, про який ми зараз говоримо, він надає більше можливостей сьогодні унормувати цілий спектр питань, що стосуються множинного громадянства, але водночас це, ну, насправді воно мало бути врегульоване, виходячи і з Європейської конвенції з питань громадянства, яку Україна ратифікувала, ну, якщо не помиляюся, 18 років тому. Але, на жаль, до цього часу ця тема була недостатньо врегульована. Тому, по факту, ми зараз не тільки робимо крок для того, щоб зберегти контакт із закордонним українством, але і закриваємо прогалини загалом в законодавстві про громадянство. І не лише, до речі, мова йде там про множинне громадянство, так само дописується низка підстав для втрати громадянства України людьми, які мають контракт в армії країни-агресора, які добровільно отримали це громадянство, не плутати з тими, кому автоматично це громадянство дали, наприклад, жителям Криму. Ну і знову ж таки, Україна робить все, щоб ті, хто хочуть дійсно бути українцями, громадянами України, такими були. А чи знаєте, Ігорю, ви оцінки, або, можливо, маєте власну оцінку? Скільки українців може на зараз претендувати на множинне громадянство? Або скільки людей, які за походженнями є українцями, мають інші паспорти? Або у відсотковому співвідношенню, або в тисячному чи мільйонному? Ну, насправді, ми маємо розуміти, що, от, наприклад, у нас зараз знаходиться за кордоном 6 мільйонів громадян, із яких 90% – це жінки працездатного і фертильного віку. Повідно, вони будуть народжувати, вони будуть проводити в цей світ нових дітей, які будуть отримувати громадянство там, ну, очевидно, нових родин, які теж об'єктивно формуються зараз за кордоном. А також паралельно у нас є дуже довга історія з українською діаспорою,
тієї самої Канади, наприклад, тих же Сполучених Штатів, багатьох інших держав, які з 90-х років різні українські влади просто благали дати можливість отримати українське громадянство. І зараз, ну, власне, така ініціатива – це в тому числі і можливість посилення роботи із діаспорою, для того, щоб ця діаспора долучалася до України, для того, щоб вона могла більше заводити сюди і фінансового ресурсу, і людського ресурсу з точки зору подальшої відбудови нашої держави і її європеїзації, відповідно, коли ми будемо йти в подальшому шляхом європейської інтеграції. Тобто, насправді, від таких рішень, ну, дійсно багато профіту. Єдиний нюанс, який зараз лишається в темі множинного громадянства, що досі у Конституційному суді немає все-таки рішення щодо остаточного трактування статті 4 Конституції України. Це декілька років вже є там подання, здається, 99 народних депутатів. І ця тема, ну, я думаю, що вона трошечки може загальмувати прийняття відповідного законопроекту президента, адже дає можливості для, власне, певних політичних сил спекулювати на цій темі. Але, тим не менш, я думаю, що все рівно відповідне законодавство доведеться приймати, адже це можливість в умовах війни зберегти контакт зі світовим українством. Ігоря Челенка попросимо залишатися із нами, ми обов'язково ще повернемося до розмови із вами, а поки я пана Олексія запитаю. Отже, 4 стаття Конституції. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Виходить, що множинне громадянство суперечить Конституції України, і нам потрібно буде вносити зміни до Конституції? Ну, направду, по-перше, хочеться Ігоря привітати, який щойно був в ефірі і досить компетентно все це розклав. Ну, а з іншої сторони, зараз ми розуміємо, що, скоріш за все, конституційної більшості в Верховній Раді не вистачить, щоб внести відповідні зміни. Конституційний суд, ми чудово знаємо, він, ну, по суті, заблокований. Тому я думаю, що це питання може саме вирішуватись в межах прийняття закону. Ну, а далі, відповідно, можливо, ми також використаємо, там, скажімо, трактування, подумати, якого державного органу. Але, направду, тут же Ігор каже, зазначив вірно, що Україна все одно сприймає людину навіть з багатьма можливими паспортами, якщо людина перебуває на території України, якщо вона користується паспортом України, якщо вона, припустимо, із-за кордону повернулась по паспорту України, звичайно, як громадянином України. Тому, направду, якихось серйозних, скажімо так, пересторог в цьому питанні відносно там те, що це прямо там може суперечити Конституції, я, направду, не бачу. Тобто, це питання, воно досить робоче. Так, ідеально, звичайно, було б можливо внести зміни в Конституцію. Я думаю, що до цього, звичайно, дійде, тому що Україна, ну, глобальна держава, для того, щоб правильно було сказано, тримати контакт з українством по всьому світу, для того, щоб реалізовувати програми репатріації, з чим працюють, до речі, дуже багато країн, в яких велика діаспора, для того, щоб залучати найкращих українців із найкращих, які працюють зараз в усьому світі, до розбудови, розвитку нашої країни, післявоєнної відбудови, нам, звичайно, життєво необхідно, відповідно, буде прийняття цього закону і надання такої можливості для українців. А коли найліпше приймати закон? Зараз чи коли Україна набуде членства, наприклад, у Європейському Союзі? Ні. Бо коли Україна набуває членство у Європейському Союзі, ну, фактично все одно, скільки в тебе, чи 10 паспортів країн Євросоюзу? Ні, тут, знову ж таки, Україна ж не втрачає свою суб'єктність, коли вона стає членом Європейського Союзу. Ну, вона так і залишається державою, яка має свою конституцію, відповідно, да, своє чинне законодавство. Так, в питаннях... Але побутові речі для громадян, вони фактично нівелюються всі. Працюй, де хочеш, перетинай кордон, як хочеш, реєструйся за українським паспортом, як член Європейського Союзу. Але що це стосується Канади?
А якщо це стосується Британії? А якщо це стосується Сполучених Штатів Америки чи Австралії? У нас багато, до речі, людей, які не знають англійської. Вони ж поїхали не на Захід, як переважна більшість, скажімо, молоді. Є такі люди, які поїхали і на Схід, в країни там пострадянські, да, до Грузії поїхали, до Вірменії поїхали. Деякі, я не знаю, до Казахстану поїхали, розумієте? Ну, тобто це питання не є визначальним, да, те, що ми потрапимо до Європейського Союзу, та й більше того, коли це відбудеться. По самим позитивним прогнозам, це 2030 рік, а нам потрібно буде реалізовувати свою суб'єктну політику по поверненню українців, а це є одним із основних пріоритетів президента Володимира Зеленського, потрібно реалізовувати уже зараз. Тому, як на мене, прийняття такого закону, воно надзвичайно важливе. Воно потрібне. Єдине, що в принципі президента залишиться в будь-якому випадку, навіть якщо це законодавча ініціатива президента, контролювати процес його підписання. Ну, тобто, можна подати на Верховну Раду, вона його підпише, вона може навіть його підписати з відстроченням терміну вступу в дію, ну, наприклад, через півроку, правильно, там, да? Там через 9 місяців. Але все одно президента буде фінальна можливість десь притримати цей законопроект, допоки йде гаряча стадія, і він зараз, ну, не сильно актуальний. Але от коли гаряча стадія, він не завершиться, то цей законопроект, скажімо, як Фенікс, може надати, взлетіти і надати Україні цілий ряд додаткових можливостей. От якраз щодо воєнного фактору, я зараз повертаюся до Ігоря Челенка. Є ж українці за походженням, а є українці за духом, які зараз стали захищати Україну, маючи паспорти інших держав, і допомагають нам бити ворога. Як ви вважаєте, що робити із цими добровольцями? Чи зможуть і вони претендувати на український паспорт з часом? Звичайно, там, до речі, в даній ініціативі президента є великий шмат щодо цього. І там передбачено, до речі, от якщо там навіть є воюють за нас добровольці, громадяни Російської Федерації. І є, наприклад, ситуації, коли вони де-факто не мають можливості пройти всю процедуру відмови від цього громадянства. Тобто вони ініціюють цей процес, але Російська Федерація просто не випускає із власного громадянства. Тепер же для цих людей, наприклад, буде достатньо подати публічну декларацію про відмову від такого громадянства. І за виконання відповідних умов. Для прикладу, це знання історії України, це знання нашої мови, мають бути проведені іспити з цього. Зрозуміло, що така людина, вона зможе з часом претендувати безпосередньо на українське громадянство. Тому, в принципі, якраз ті люди, які сьогодні захищають нашу державу, нашу територіальну цілісність і суверенітет, зрозуміло, що для них якраз і важливо прийняти відповідний закон, адже станом на сьогодні об'єктивно є велика прогалина в нормативній базі, коли люди, які із 14-го навіть року воюють за Україну, але вони досі позбавлені можливості не просто отримати бажане українське громадянство, але й дуже часто бували випадки, коли через оці нюанси законодавчі Державна міграційна служба просто таких людей просила покинути Україну, що взагалі повний абсурд. Тобто, звичайно, зараз оновлення нормативної бази в питанні громадянства, воно дуже і дуже назріло. Дуже дякуємо вам, пане Ігорю, що долучилися до нашого ефіру, прокоментували цю тему. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був разом із нами. Олексій, Ігор важливу річ підняв про країну-агресорку, про її територію. Там же повно українців в Росії. Зрозуміло, що з російським паспортом, ну ні, ніяк. А яким чином от українців звідти повертати і навертати? І чи можливий ось цей механізм множинного громадянства задіяти до них?
тих, хто не мають російського паспорту? Якщо люди взяли добровільно паспорт Російської Федерації, ну, то, звичайно, ні. І більше того, наскільки я розумію, відносно цих людей буде реалізовуватись позбавлення громадянства України, якщо вони добровільно захотіли взяти паспорт держави-агресора. Так, це не розповсюджується на людей, яких, ну, по суті, примусово, да, як от на окупованих територіях, де їм просто роздали паспорти, вони цього не бажали, відповідних заяв не писали, да, це як частина, ну, пропагандистської машини, по суті, була зреалізована. А для тих, можливо, хто нас зараз слухає з території Російської Федерації, українців, да, їм нічого не заважає повернутися до України. Держава не має права не впустити на свою територію громадянина України, розумієте? При будь-яких розкладах, ну, звичайно, якщо вони не вчинили там військові злочини, тоді просто невідворотно буде до них покарання застосоване, але якщо ніяких злочинів вони не чиняли, то, звичайно, українців чекають в Україні. І взагалі, питання українського паспорту має нести, і це, мабуть, дуже важливо, багато додаткових можливостей і благ для українців. Зараз, як ми вже зазначали, по чинному законодавству, ну, це певне все одно в парадигмі обтяження. Да? Ну, не можуть вони показати, що є паспорт Румунії в кармані, або Польщі, або Молдови, або іншої країни, або Болгарії, тому що неминуче відповідно буде покарання, ну, згідно чинного законодавства і Конституції. А навпаки, для українців мають бути відкриті додаткові можливості безвізового в'їзду для таких громадян. Ну, от по принципу, як пішла Мальта, як пішов Кіпр, да, там 150 країн безвізово відкрити для, припустимо, громадян Мальти чи Кіпру. Таку саму глобальність потрібно надати українцям з українським паспортом. І більше того, це відкриває можливості і для репатріації, тобто до повернення в українське громадянство, щоб громадяни, які, припустимо, проживають в Канаді, етнічно вони українці, але вони вже там в другому поколінні громадяни Канади, щоб вони були зацікавлені в отриманні українського громадянства, тому що український паспорт надає набагато більше можливостей, чим, припустимо, канадський чи будь-який інший. Тобто це ще додаткова мотивація для повернення, для залучення в таку широку комунікацію українства по всьому світі, як от множинне громадянство. От, до речі, є така штука, як індекс чи рейтинг сили паспорта, і український зараз на 30-му місці, при чому, що ми піднімаємося поступово вище і вище, навіть у часи повномасштабної війни. А як так взагалі відбувається в цих складних умовах? Ми продовжуємо дипломатично налагоджувати свої відносини з різноманітними країнами, отримувати безвізовий режим з багатьма країнами, тому що сила цього паспорта, вона ж від цього і залежить, у скільки країн ти можеш в'їжджати. Так от, Україна на 30-му місці. Ну, перше, це те, що Україна в всьому світі показала, що вона не просто готова говорити, а що вона готова захищати демократію зі зброєю в руках. І, ну, це вже ж, в принципі, не потрібно пояснювати, що Україна – це Чорнобильська катастрофа Шевченка і Кличко, розумієте? Вже набагато ширше і сприйняття України і українців стало набагато ширшим, набагато якіснішим. Країни по всьому світі і люди по всьому світі вже розуміють, що таке Україна, що це точно не Росія, 100%, що Україна відкрита до іноземних інвестицій, що Україна постійно говорить і запрошує іноземні інвестиції до себе, як під час війни, так відповідно і після неї. Ну і звичайно ж, давайте класти руку на серце і казати правду. Саме зараз, саме під час повномасштабного нападу Російської Федерації, Україна, ну, позбувається повноцінно російських кайданів впливу, да, зрадників, впливу колаборантів, які засіли всюди. Пам'ятаєте, про Януковича міністр оборони був з російським паспортом? А зараз, пам'ятаєте, коли зам керівника Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань, поклало в пол російського агента? І такої російської агентури
було дуже багато, в тому числі на дипломатичних напрямках. А що ви думаєте, що ми б не хотіли розширяти свої зони геополітичного впливу на Африку, чи на Середню Азію, чи на Близький Схід? Ні, звичайно. Ми хотіли, але коли сидить колаборант в МІДі, і йому говорять, що робити в Кремлі, а не в Україні, то, звичайно, всі наші ініціативи були, відповідно, блоковані. Ну, він просто шкодить. Він просто шкодить, він вставляє палки в колеса, він мотивує, що якісь дії, ну, скажімо, да, неефективні. Ну, одним словом, він працює на ворога. А під час якраз повномасштабного нападу наша дипломатія, пам'ятаєте, візити Кулеби в Латинську Америку, візити Кулеби скільки вже? 3 серії візитів в Африку було, Близький Схід, Середня Азія, перемовини перед самітом миру в Джиді, коли ми говоримо з саудитами. Такої геополітичної широкої гри України ми ніколи ще не бачили за всю нашу історію. Тому, звичайно, ми отримуємо реальний взаємозв'язок з іншими країнами, реальні досторонні документи, в тому числі і візові. Тому абсолютно логічно, як ви кажете, що український паспорт постійно просувається вверх до гори в рейтингу, навіть під час війни. Ну, до речі, про силу українського паспорта. Минулого тижня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба оголосив про те, що ще одна країна скасувала візи для українців. Ця країна зветься Маврикій, острівна країна, яка розташована в Індійському океані. Ну, виглядає Маврикій як рай на землі. Приблизно так виглядала Кінбурзька коса, коли до неї не вдерлися російські окупанти у Миколаївській області. До речі, оцей Маврикій – це 3-4 економіка на африканського континенту. Континенту, до якого цей Маврикій відноситься. Ну так, ви ж бачите, у мене от на айпаді відкрив на планшеті. Там настільки туристичний рай, що туди летять відпочивати і несуть гроші відповідно зі всього світу. Тому такі взаємозв'язки ніби для нас з Маврикієм, про які ми ніколи відверто навіть не чули, мають дуже серйозну перспективу. Розкажіть, як зв'язати паспорт, громадянство з ідентичністю? Як зробити так, щоб набуття українського громадянства і відбувалося з набуттям української ідентичності або поселенням цієї ідентичності? Бо це дуже важливо, якщо не буде ідентичності з паспортом, буде сутужно. Ну, точніше, важливо, щоб вона була, так країні буде краще. Надзвичайно важливе запитання, надзвичайно серйозне і надзвичайно комплексне. На нього немає швидких відповідей чи швидких пігулок. Ця ідентичність у нас формується поколіннями. Але є умови або підсилення цієї ідентичності, або послаблення цієї ідентичності. І, до речі, відносно цього, відносно ефективної роботи з українцями поза межами України, з діаспорами, в багатьох країнах світу цілі державні політики працюють, і навіть цілі міністерства створені для роботи з мігрантами, з діаспорами. Ну, як мінімум, державні агенції. Подивіться практики Ірландії, Канади, Австралії, близьких до нас, тих самих Вірменії, Азербайджану. Всі ці країни мають величезну зовнішню діаспору і підсилюють свої зовнішньополітичні позиції країни, в тому числі за рахунок, відповідно, мігрантів. Тому цей паспорт, про який ми сьогодні говоримо, він має не обтяжувати людину, а він має бути предметом гордості, а отже він і буде підсилювати рівень ідентичності з країною. Тобто, направду, питання ж не тільки, щоб повернути Україну українців, да? Питання в тому, щоб українець, який проживає будь-де на планеті Земля, поза межами України, знав, що є Україна, знав, що є його держава, знав, що є його земля, знав, що його саме там завжди чекають, і країна через дипломатичні, через інструменти цифрові, через телефон, через дію, через інші стосунки давали йому додаткові можливості, давали йому додаткову увагу, щоб він відчував, що це, ну, що держава за нього піклується, навіть якщо він живе в Австралії і він нічого для тієї держави не зробив, а просто, ну, народилась людина в сім'ї українців. От до чого ми маємо прагнути, і от ми, як ми маємо підсилювати оцю ідентичність
українців з Україною навіть поза межами України. Ви мене наштовхнули, я перепрошую, я вже вдаруся з оповіддю власною. Колись багато років тому, коли я був студентом, я йшов по Парижу і побачив українське посольство. Це було під ніч, десь під 12-ту ночі, 23-12-ту. Постукав у двері, відчинили українське посольство. Я відчув себе таке надзвичайне єднання з українською державою. Ну, насправді, що мене там приймали, як я просто був перехожим. Просто перехожим у Парижі. Просто, просто вирішив зайти. Безпричинно, бо побачив на вулиці українське посольство. І мене там приймали як найліпшого гостя. А от уявляєте, якщо зараз максимально підсилити саме електронні взаємозв'язки по додатковому функціоналу для українців, це ж може бути дуже багато питань. Це може бути юридичний супровід, ну, припустимо, тих людей, які виїхали поза межами України, там, в Польщі, да? Вони шукають роботу, верифікація робочого місця, перевірка, тому що ж дуже багато українців наївних обманюють. Давайте про це також згадувати поза межами України. Вони чітко мають знати свій телефон посольства, що як в американських фільмах, пам'ятаєте, показують, що громадянин Сполучених Штатів – це по всій планеті Земля громадянин Сполучених Штатів. І там, і посольство, де стоїть цей громадянин, да, посольство буде робити все, що завгодно, щоб реалізувати його потреби. От саме така політика потрібна Україні і українцям. І чим більше ми розширяємось, ми стаємо глобальніше, ми заходимо в кожну країну у світі, де посольство, консульство, представництво, і в тому числі, як на мене, ще раз повторюю, потрібна єдина електронна база всіх українців в світі. Пам'ятаєте, як в «Людях Ікс» цей надівав цей шолом на голову? Да? Ну, це просто жарт для наших глядачів. Але щось приблизно таке, для того, щоб ми могли знати, ідентифікувати і могли допомогти кожному українцям планеті Земля, ми маємо напрацьовувати. А от про те, що український паспорт, він має бути жаданим, тобто громадяни, можливо, інших країн, які етнічно є українцями, також мають мати велике бажання отримати український паспорт і довести ось цю свою ідентичність і бажання краще розуміти Україну. І тут уряд ухвалює рішення щодо обов'язкового тестування для тих, хто хоче набути українське громадянство. Потрібно знатися на історії України, на Конституції України, а також мати знання із мови. Наскільки доцільні отакі тести і що в основному, яку роль ось вони виконують? Ну, абсолютно доцільні, тому і це випливає з вашого, до речі, минулого запитання, що український паспорт 31-й в світі. 30-й, поки. 30-й, да? Дякую. Так. І продовжує зростати. Ну, просто країни, люди з третіх країн, там, країн третього світу, вони просто можуть, якщо не буде цього фільтру, використовувати цей паспорт як трамплін, припустимо, для потім транзиту в європейську країну. От у чому справа. Тобто ця ж людина може не залишитись піднімати економіку України, а просто отримати український паспорт і поїхати жити, припустимо, до Франції. Оці моменти потрібно все одно, хоча б невеличкий фільтр, те, який ви назвали, знання історії, знання мови, потрібно, звичайно ж, використовувати. І більше того, я, хочете, я зараз, прямо зараз в прямому ефірі дам рекомендацію нашому МІДу, яке воно може гасло зреалізовувати в рамках цієї програми. Ми не можемо вам відмовити. Я би враховував, ні, просто я цим питанням займаюся, навіть наукові статті в мене в публічному доступі є з цього приводу, і там я вже це називаю, тому якої Америки не відкрию, вже авторське право запатентоване. Україна для українців. Або українець для українців. От, мабуть, навіть друге буде більш актуальне. Українець для українців – це має бути те гасло, з якому виходить відповідна ця програма множинного громадянства, роботи з діаспорами, з роботою українцями поза межі України і взагалі світовим українством. Тобто Україна має створювати алгоритми, займати проактивну позицію для того, щоб українці, припустимо, ну де? Ну візьмемо, ну давайте ту саму Канаду згадаємо, чи, не знаю, Францію, Польщу, щоб це була така активна спільнота, яка була б рада українцю допомогти
Хочеш роботу? Будь ласка. Хочеш соціальну підтримку? Будь ласка, тобі допоможуть. Хочеш проконсультуватись відносно там купівлі житла? Будь ласка. Кожен українець по всьому світі має ідентифікувати і допомагати кожному українцю. Так. Направду, це тоді буде така потужна спільнота, як, припустимо, реалізували частково вірмени, да? У тій самій Франції і в деяких інших країнах. Коли вони кажуть: а ви беріть паспорт Франції, беріть, а потім балотуйтесь до парламенту, балотуйтесь до місцевих рад, і там лобіюйте інтереси нашої країни. От, в принципі, до цих елементів такого гібридного просування інтересів України, в тому числі, ми маємо прагнути. Лагідна експансія. Будемо прагнути до такої легітимної, лагідної експансії, і будемо просувати Україну на світовій арені і далі. Дякуємо вам за цю розмову, пане Олексію. Це був Олексій Бурященко, кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Дякуємо всім українським спортсменам, які підняли бойовий дух наших військових, які зараз протистоять ворогу, і всіх українців, які спостерігали за величезними успіхами наших атлетів. А також подякуємо нашим глядачам. І пам'ятаємо, що зберегти спорт, зберегти нас із вами і зберегти країну допомагають і роблять все для цього Збройні Сили.